за хвилинку вже будемо починати, тому займайте свої місця. Доброго вечора усім присутнім, доброго вечора всім, хто нас дивиться онлайн. Мене звати Юлія Решітько. І сьогодні ми поговоримо з вами, чи реально побудувати одночасно безпечну та доступну цифрову державу. На нас чекає дві панельних дискусії. Я проведу першу. Мій колега Володимир Кондрашов після цього другу. Перша стосуватиметься цифровізації державних послуг, як громадяни реалізовували свої цифрові права під час пандемії. І друга буде доволі цікава панель, де подискутують, я впевнена, наші учасники про безпеку додатків «Дія» та «Вдома». І які ризики, які плюси, мінуси, власне, підводне каміння таких додатків. І які ризики для безпеки вони несуть. Зараз я хочу запросити до вступного слова директорку Інституту інноваційного врядування Анну Мисишин. Прошу. Шановні колеги, спікери та гості події, які долучилися до нас офлайн та онлайн, я рада вітати всіх на нашій першій спільній панелі «Безпечна та доступна цифрова держава. Міф чи реальність?». Я є директоркою Інституту інноваційного врядування, організація, яка з 2017 року працює над тим, щоб наша держава була цифровою, держава була безпечною та доступною для кожного. Отже, ми працюємо над питаннями доступності, над питаннями цифрової нерівності та питаннями цифровізації та безпеки даних. Наша організація також займається аналітичною та дослідницькою роботою, і також реалізує низку проєктів в Україні та в країнах Східного партнерства. Головними досягненнями інституту було те, що ми створили перший в Україні україномовний веб-чекер, який допомагав IT-спеціалістам адаптовувати сайти органів влади для людей з інвалідністю. Також ми створили ряд інших проєктів, таких як LobbyBot та eWomen. Наша організація займається також персональними даними та кібербезпекою. З цих питань ми зробили два таких широкомасштабних дослідження з цифрових прав та кібербезпеки, які ви можете знайти і почитати нас на сайті. Наша команда працює як і в Україні, так і в інших країнах світу, таких як Естонія, Швеція, також Брюссель, Бельгія. І ми досліджуємо та імплементуємо досвід таких країн в Україні. Хочу трішки сказати за цифрову трансформацію в Україні, загалом чого ми тут зібралися. Я вважаю, що цифровізація в Україні досягла певного успіху. Дуже багато онлайн-послуг та сервісів були переведені, саме офлайн-послуг були переведені в офлайн. Проте такий стрімкий розвиток цифровізації, він спричинив і погострив цифрову нерівність, а також посунулись на другий план деякі питання, які стосуються безпеки. Саме тому я вважаю і дуже рада, що ми тут зібралися всі,
Я рада і вдячна експертам, вдячна представникам органів влади, які зібралися для спільного діалогу, адже ми вважаємо, що дана дискусія стане таким майданчиком для діалогу, для того, щоб ми вирішили найбільш проблемні питання і їх обговорили. Також я вдячна Міжнародному фонду відродження за підтримку цього проєкту. І щиро сподіваюся, що ця дискусія буде плідною. Як вже сказала Юлія, в нас сьогодні передбачається дві панелі. Перша панель стосуватиметься цифровізації, цифрової нерівності, цифрової доступності. Нам дійсно цікаво, які влада має цілі та плани і взагалі на якому етапі перебуває цифрова трансформація в Україні. От також ми проговоримо, чи ці амбітні цілі можливо реалізувати, не порушуючи прав населення та допомагаючи найбільш вразливим групам населення. Друга панель стосуватиметься в нас цифрових прав та кібербезпеки. Я сподіваюся, що якраз спільними зусиллями з органами влади, з спільнотою з кібербезпеки та громадянським суспільством ми досягнемо запланованих результатів і ми зможемо разом будувати інклюзивну, безпечну цифрову державу. Я всім бажаю плідної дискусії. Дякую ще раз, хто долучився, і передаю слово Юлії. Дякую дуже. Ну що, давайте розпочинати, не будемо гаяти час. Я з радістю запрошую наших панелістів, спікерів зараз. Першим запрошу Олексія Вискуба, першого заступника міністра цифрової трансформації України. Вітайте, будь ласка, Євгенію Поримчук, співзасновницю та проєктну менеджерку IT-компанії Because Why Not Group, Дмитра Попова, експерта з доступності вебсайтів, спеціаліста з цифрової доступності ресурсного центру «Безбар'єрна Україна», ваші оплески, та Дмитра Худкого, експерта з електронної демократії та електронного врядування Інституту інноваційного врядування та наукового співробітника з цифрового врядування Університету Тарту, що в Естонії. Дякую вам усім. Дякую. У нас є три мікрофони, будемо ділитися якось між собою, так, щоб всім було комфортно. Перше питання, звісно, в мене буде до пана Олексія, ви поруч сидите. По-перше, хочу привітати нас усіх з тим, що ми нарешті позбавились папірця, який потрібно було носити разом з ID-карткою, наскільки я розумію, це вже скоро стане реальністю, так, що не потрібно буде прописку носити. Це те, що змушувало мене досі носити паспорт оцією книжечкою, я нарешті хочу його змінити сьогодні. І вітаю нас усіх, що багато різних цифрових послуг з'явилося. Однак, і міністерство, власне, ставить перед собою амбітну мету до 2024 року повністю всі послуги перевести в онлайн. От наскільки це реально, це буде перше моє питання. Які послуги ви плануєте найближчим часом в подальшому перевести? І ну, що ще планується в міністерство? Дякую. Дуже дякую, радий всіх бачити. Спершу дійсно хочу подякувати організаторам цього заходу. Не було чути мене. Хочу подякувати організаторам цього заходу. Дійсно, класний майданчик для експертного обговорення. Нам такого давно не вистачало. Але ну, я роки 2-3 не був в такому самому форматі. Причина очевидна. І зараз нам цифрові ковідні сертифікати відкривають знову можливість для таких подій, для офлайн-обговорення. Дійсно, вони часто бувають набагато ефективніше, ніж там наші певні онлайн-дискусії. Повертаючись до вашого питання, дійсно, сьогодні, ну, я вважаю, історичний день для України. У другому читанні був проголосований закон про публічні електронні послуги з реєстрації місця проживання. Фактично, це закон про одну адміністративну послугу. Повертаючись до вашого питання, от, чи там досяжна ціль 100% послуг. А я б хотів почати відповідь на це питання з того, що взагалі таке електронна послуга. От сьогодні ухвалено закон. До цього закону ми йшли 9 місяців. Це одна послуга, загалом держава Україна надає громадянам, бізнесу понад 2 тисячі послуг. Очевидно, що масовість, затребуваність цих послуг абсолютно різна. Є там 100 там 150 послуг, які стосуються кожного українця. Є там послуги, які отримуються там 2-3 рази на рік, а окремі послуги раз там на 3-4 роки, коли там мова йде про розподіл частот. Безумовно, ми фокусуємося на найбільш популярних послугах. І от питання, щоб я хотів, щоб наша експертна дискусія була з чітким розумінням, що таке взагалі електронна державна послуга.
А от очевидно, що реєстрація місця проживання – це там найбільш масова послуга, це найбільш проблемна послуга. Очевидно, що вона була в нашому фокусі. З чого починається переведення послуги в електронну форму? Зрозуміло, що з аналізу, реінженірингу. Почали там аналізувати поточний стан надання послуги, виявили, що дані про те, де реєструється людина, знаходяться там в тисячах реєстрах територіальних громад, які між собою взагалі не пов'язані, тобто там, які не мають унікальних ідентифікаторів, які повністю там, ну, там в кращому випадку в Excel, в гіршому на папері. І, тобто перша проблема, ми розуміємо, що взагалі держава не розуміє, а де на сьогодні в цифровому форматі, і навіть не в цифровому іноді, а взагалі де на сьогодні актуальна інформація про місце реєстрації людини. Далі починається питання там військкоматів, що потрібно спочатку виписатися там у військкоматі, де ти проживав, потім приїхати на нове місце, стати на облік. Друга проблема, починаєш вивчати питання, що з реєстром військовозобов'язаних. Тут, мабуть, не все можна розповідати, частина цього є там державною таємницею, але там, ну, не так все просто, не так все добре, як хотілося. Тобто ми там протягом цих місяців 9 значно пришвидшили питання оцифровки паперових архівів військкоматів, там взагалі у них була вірна концепція щодо унікального Military ID, щоб кожен військовозобов'язаний мав цей номер, щоб взагалі Міноборони могло якось ефективно керуватися резервом, який є, бо без такого реєстру взагалі не розуміло, як там вірно розуміти, скільки в нас там яких спеціалізацій, таке інше. Тобто ми почали там другу гілку складної взагалі там реформи, пов'язаної з наповненням реєстру, з накопиченням даних, збагаченням даних, з оснащенням всіх військкоматів по всій країні спеціальною технікою, підключенням їх до єдиного реєстру, ну, уявіть, тобто там, наскільки це питання. По першому флоу, коли ми зрозуміли, ну, зараз після укрупнення у нас 1438 об'єднаних територіальних громад, і от наше завдання було в тому, що потрібно було вивантажити дані з усіх всіх громад, ну, спочатку створити юридичну передумову для цього. Коли ми отримали дані, там більше половини даних взагалі були повністю неякісні, це проведення верифікації, збагачення цих даних там паспортними даними, ІНН для того, щоб можна було взагалі знаходити там людину. Це я все, що говорю про одну лише послугу там з 2000. І очевидно, що той бізнес-процес, який на сьогодні проходить людина, ну, завершується цей бізнес-процес розумінням того, в яку власність хоче українець приписатися, зареєструватися, хто є власником цього об'єкту. Це Державний реєстр речових прав, який, на жаль, на сьогодні в Україні також там наповнений відсотків на 40, тобто у нас більшість майна на сьогодні взагалі не в реєстрі, і ні держава, ніхто там, ні податково не розуміє, скільки в нас взагалі об'єктів власності, нерухомості. Тобто там будується ще одна взаємодія, створюється окремий сервіс, щоб громадянам дати можливість наповнення цього реєстру. Все це, фактично, вся ця концепція оформлюється у вигляді нового, доволі революційного закону, адже цей закон, зокрема, скасував штамп в паспорті, тобто за місяць, 1 грудня, взагалі штамп в паспорті йде в минуле, не лише ця довідка, яку ви згадали, і штамп в паспорті. Взагалі хочемо, ну, за концепцією мають бігати дані, а не людина, щоб всі органи, які мають право за законом отримувати таку інформацію, вони, безумовно, повинні її отримувати з єдиного державного демографічного реєстру. Тобто і цей закон, ну, ми його так поступово розробляли, він у підсумку десь там сторінок 45 чимось набрав, і фактично цей закон у підсумку став такою комплексною реформою місця проживання. Дуже багато обговорень з громадськістю, там, щоб не порушити прав одних, не порушити прав власників, там, прав тих, хто не може приписатися, тих, хто орендує майно, діти, розлучення, ну, тобто там тисячі нюансів. Тобто ми там все літо провели в складних обговореннях з громадськістю, от сьогодні ми там отримали друге читання. Весь цей час фактично у нас віце-прем'єр раз в неділю збирав всі відповідні органи, Міноборони, МВД, міграційну службу. І для того, щоб ми чітко розуміли, як там, щоб встигнути за ці 9 місяців виконати цю шалену, насправді, технічну, організаційну, юридичну роботу. Я то уявіть, що така робота взагалі, ну, вона там, ну, надскладна, це там багато органів влади, це всі органи місцевого самоврядування в ній задіяні, тобто це одна послуга. Да, вона найбільша, наймасовіша, але фактично така робота виконується лише, щоб спростити
одну там з 2000 послуг. Да, її користується десь 1 мільйон українців на рік, і ми розуміємо, що ця послуга там, ну, значно спрощує там життя, повсякденне питання там переїзду, виїзду і таке інше. А встигнемо з усіма послугами тоді до 24-го року? Зараз от відповім, я до того веду. Що потрібно розуміти, що електронна послуга – це не так, як часто там пишуть в мережах, що це там питання якогось там невеличкого технічного коду. Електронна послуга зачасту – це глибинна реформа певної сфери. Так у нас було і в будівництві. Там. Я можу приводити багато прикладів, часу менше. Тобто ми розуміємо, що це фактично запровадження абсолютно нового, в першу чергу юридичного, в другу чергу організаційного, в третю технічного процесу в державне управління, яке зачасту повністю змінює бізнес-процеси, взагалі вносить нову систему. Нову систему замість старої, забюрократизованої, зарегульованої, неефективної, часто корупційної, стає система, заснована на IT-інструментах, яка повністю прозора, там не корупційна абсолютно, і яка фактично там стає ефективнішою там в десятки, в сотні разів. Взагалі ми плануємо, що у нас реєстрація місця проживання, закон це передбачає, буде автоматичною. Тобто ще буквально ще хвилина про взагалі підхід, який ми намагаємося нав'язувати, який ми робимо. Ну, тобто зрозуміло, що електронні послуги в світі існують давно. Тобто багато прикладів, та ж Естонія, там європейські країни, Сінгапур. Але ми намагаємося, скажімо так, задавати певні світові тренди. Мова йде і не лише про електронний паспорт, а мова йде про те, що ми намагаємося робити послуги більш просунутими. Мова в першу чергу йде про наш принцип, що послуги мають бути автоматичними, бо, на жаль, навіть якщо послуга електронна, у нас завжди український чиновник знайде якесь місце для зловживання. Такі були приклади в будівництві, коли ми спочатку зробили послуги електронні, але все одно багато відмов, необґрунтованих відмов, і ми все одно, скажімо так, приходимо до того, що рішення має приймати не чиновник, а прозорий алгоритм, який затверджений там законодавством, який всім зрозумілий, всім зрозуміло, чому цей алгоритм там або дав дозвіл на будівництво, або не дав дозвіл на будівництво. А не чиновник, який там став не з тієї ноги, або з кимось про щось домовився, або не домовився. Тому ми запустили там вже реєстрацію бізнесу автоматично, в нас є перші послуги в будівництві автоматичні, ми хочемо приписку зробити автоматичною. І другий наш підхід, який ми намагаємося через нього все пропускати, це питання комплексних послуг. Тобто ми розуміємо, що дуже часто, коли громадянин намагається вирішити якусь свою життєву ситуацію, або бізнесмен, там бізнес якусь ситуацію, він завжди стикається з необхідністю отримувати не одну, а одразу там певний набір послуг. Ну, тут найбільш яркий приклад на сьогодні – це є малятко, там, де вже 11 послуг за однією заявою. В процесі розробки в нас послуга є підприємець, яка буде дозволяти відкривати конкретний бізнес за однією заявою, тобто там, наприклад, відкрити кафе, там, відкрити ресторан, салон краси, автозаправку. Тобто ці отако відкриття бізнесу на сьогодні вимагає от таких типів бізнесу, вимагає там десь від 9 до 15 заяв. Ми хочемо, щоб це було за однією заявою. Ну, також у нас на сьогодні в роботі така не дуже позитивна послуга, як реєстрація смерті, але це теж дуже комплексна послуга. Там і заклади охорони здоров'я задіяні, і поліція, і реєстрація смерті в Мін'юсті з реєстраторами. Тобто теж комплексна послуга. Там людина і так дуже все погано, і ми розуміємо, що вона ще стикається з складною бюрократією, там також побутова корупція, тому така послуга в роботі. Тобто ми зараз намагаємося взагалі більшість послуг масових об'єднувати і давати на виході українцю за однією заявою якийсь комплексний результат. Тому, повертаючись до вашого питання, наскільки реально всі 100% послуг зробити. Очевидно, що в нас є чітка дорожня мапа, як я сказав, десь там 150 послуг стосується кожного, можливо, там, якщо зробити, ну, тобто, як ми рахуємо, в нас є там реєстрація місця проживання там 1 мільйон на рік, наприклад, там реєстрація бізнесу і того-того з змінами там десь 800 тисяч на рік. А є послуги, які там 100 на рік, 200 на рік. Очевидно, що коли ми зробимо 200 послуг якісно, ми хочемо робити дуже якісно, з дуже глибоким реінженірингом, змінюючи процеси. Ми ніколи не хочемо залишати попередній процес, попередні форми, попередню кількість документів, лише заява від людини, все інше має братися автоматично. То 200 послуг, скажімо так, створять ефект для більшості українців, що 100% доступно онлайн. Ну, відкриває тайни, як вони є. Тобто, очевидно, що ми на цьому не зупинимося, і в нас
7 листопада набирає чинності закон України, який ми умовно називаємо там про paperless, офіційна назва про публічні електронні послуги, також доволі такий революційний законопроект, який там багато депутатів навіть там трошки були стурбовані, що вони дають такі повноваження Кабміну, а повноваження заключається в тому, що ми фактично можемо раніше, ну, дуже часто в законах там прописано, що там або такий паперець, або офлайн-форма, або особистий візит. Ми одним законом покриваємо одразу там десь 300-400 спеціальних законів і даємо Кабінету міністрів право забезпечити подання цього ж самого документу, але електронної взаємодії. Раніше для цього потрібно було змінити один закон, одну постанову, один відомчий наказ. Тобто ми цим законом фактично, ну це такий юридичний революційний інструмент, який дозволятиме нам фактично от багато послуг, які, скажімо так, не з пріоритетного переліку, робити максимально просто, роблячи там певні форми без глибокого реінженірингу, він там не всюди потрібен. Глибокий реінженірінг потрібен там, де є там аудиторія там 100 тисяч плюс, а 100 тисяч плюс – це 200 послуг. Тому мені здається, що ми на сьогодні заклали всі необхідні і юридичні, і організаційні засади. Ну, і в нас є там певні стандарти, як ми робимо послуги, ми масштабуємо постійно цей підхід. У нас є цифрові заступники в кожному міністерстві, в кожному відомстві, в регіонах зараз з'являються. Тобто мені здається, що засади, які на сьогодні створені, вони, ну, дозволяють впевнено сказати, що ми рухаємося за планом. Супер. От дивіться, про 200 послуг ми поговорили. Наскільки міністерство оцінює, скільки людей в Україні не має доступу взагалі до таких послуг через те, що немає нормальних цифрових навичок або немає доступу там до комп'ютера, до інтернету? І що робити з цими людьми? Тобто яка політика міністерства в цьому напрямку? Ну, ця проблема, мабуть, на сьогодні найбільше стає такою показовою на прикладі цифрових ковідних сертифікатів. Дійсно, ми там в цей потяг Європейського Союзу впригнули, ну, так дуже швидко, на ходу. У нас не було часу на розкачку. Фактично, там, коли ми вже там від Європейського Союзу вимагали нашого визнання, в Європейському Союзі ще не було навіть затверджених вимог до приєднання третіх країн, які не є членами Європейського Союзу. Очевидно, що цей сертифікат в першу чергу було легко зробити цифровим. Ну і фактично він задуманий як цифровий. Очевидно, що в багатьох країнах він видається в паперовій формі. Зрозуміло, що він і в нашій країні має видаватися в паперовій формі, але так складалися обставини, що в цифровій формі його було запровадити там, ну, в 10 разів швидше. Це пов'язано з тим, як побудована в Україні електронна система охорони здоров'я. Ми розуміємо, що у нас усі врачі, скажімо так, працюють з електронною системою охорони здоров'я, але вони мають туди доступ через медичні інформаційні системи, розробниками яких є фактично бізнес. Таких систем понад 40. І от фактично, з однієї сторони, якби це рішення було прийнято, щоб існував ринок, щоб цей ринок конкурував за якісний сервіс, за якісні функції для медицини. З іншої сторони, коли ми там запроваджуємо якусь таку централізовану функцію, яку потрібно розгорнути на всю країну, у нас завжди така тематика, що ми зустрічаємося з 40 приватними компаніями, кажемо, там, ну, дуже потрібно за місяць запустити електронну лікарняну. Вони кажуть, ну це нереально, там починається там тисяча перша лікарень запровадила там за місяць, друга там за два місяці. Ну, я маю на увазі, що це завжди розгортання певного централізованого сервісу відбувається дуже довго через те, що це фактично 40 доопрацювань по всій країні. 40 різних продуктів, які там покривають там десь 100 лікарень, десь 1000, і загалом там всі лікарні по всій країні. І от очевидно, що там зараз у нас почалася там масова вакцинація нарешті, всі тягнули там замість літа до піку епідемії. І зараз виходить так, що дуже багато громадян починають дійсно отримувати цифровий сервіс, не завжди, будучи технічно і з точки зору цифрової грамотності, готовими до нього. Це показало, наскільки там у нас були проблеми з отриманням дієпідпису, ми нарешті відключили цей інструмент, це там зняло певний бар'єр, але це не зняло бар'єр для там, ну, скажімо так, людей похилого віку, або там для тих, хто взагалі не знайомий з комп'ютером. Ми, безумовно, зараз розгортаємо офлайн-мережу видачі цих сертифікатів, але, як я розповів вже, це питання доробки багатьох продуктів, і я сподіваюся, що десь у грудні воно запрацює. Зараз ми, ну, фактично стикнулися з тим, що ми розгортаємо по всій країні свою
мережу, ну, до цього потрібно раніше було прийти, свою мережу офлайн підтримки надання електронних послуг. Ну, така мережа насправді в багатьох країнах існувала. Дуже часто та ж Естонія розгортала там на базі бібліотек допомогу там в селах отримання. В нас там давно вже ці ідеї були, що коли там на базі бібліотеки або на базі ЦНАПу людина приходить і допомагають отримувати електронну послугу. Очевидно, що в Україні ще довго будуть існувати користувачі, які готові виключно на офлайн формат. Ми це розуміємо і безумовно, але ті, хто готові на онлайн-формат, ми завжди будемо переконувати, спрощувати навантаження і на бек-офіс. Ми розуміємо, що онлайн-послуга дешевша, ніж офлайн-послуга, бо там завжди є людина, обробка документів і таке інше. Тому, як би ми не розвивали, тобто, ну, у нас, безумовно, є там паралельні плани, у нас там зараз ну, над швидкими темпами покривається територія України LTE 4G, це там є спільний план операторів, ми там розподілили для цього 900-й діапазон, досягли консенсусу, там дійсно шалені плани, у нас за 2 роки мають бути там покрита майже вся територія, дороги національного, міжнародного значення, дороги національного значення, знаєте, наш портал там освіта.gov.ua, у нас дуже багато ініціатив про впровадження певного навчання в інститути, в школи, ми розуміємо, що завжди буде аудиторія, яка не охоплена цифровими послугами. Тому ми зараз дійсно от на прикладі ковідних сертифікатів ми не лише задумалися, ми не вперше задумалися, але зараз вже ситуація вимагала від нас от розгортання таких пунктів. Тобто у нас для ковідних сертифікатів мережа зараз по всій країні розгортається, але ми розуміємо, що ми хочемо мати певні опорні такі точки. Це точно будуть ЦНАПи, які там і так вже вміють надавати, консультувати громадян по онлайн-послугам, допомагати їх отримувати. Це точно може стати бібліотека. Загалом це такий ну, виклик, що ми розуміємо, що окремі послуги, такі як сертифікати, такі як були ковідні виплати по 8 тисяч, ця послуга взагалі була Digital by Design, і вона фактично не існувала в офлайн. Ну, таких прикладів мало, але вони з'являються. І ми хочемо мати таку оперну мережу допомоги, офлайн-мережу допомоги отримання онлайн-послуг. Дякую, Олексію. Питання можна буде поставити наприкінці панельної дискусії. Зараз перейдемо до Євгенії. Євгенія співзаснувала компанію, яка допомагає уряду розробляти цифрові рішення. І от коли Олексій розповідав, наскільки це важко, ви ствердно хитали головою. От розкажіть, чому діджиталізація – це важко? І з якими викликами стикаються IT-компанії, які допомагають уряду, державі, власне, розробляти отакі рішення? Доброго дня, шановні учасники. Насправді, я сиділа, слухала пана Олексія, зрозуміло, що ми зараз будемо казати ну, про одну і ті ж самі проблеми, але я буду розповідати з точки зору представника саме бізнесу. Знаєте, у 2020 році ми всі дізналися такі нові слова та значення, як пандемія, карантин, якісь обмеження. Дізналися, що може бути брак антисептиків та індивідуальна маска може коштувати 20 гривень. Це ковід, він достатньо боляче вдарив не лише по медицині та освіті, але й по соціальній сфері. Тобто люди, які звикли отримувати послуги зручно і звично, вже не могли з цим скористатися, тому що були певні карантинні обмеження. І, на жаль, в 2020 році багато органів влади не були готові до такого, і не всі послуги, які були вкрай необхідні людям, були цифровізовані. І, чесно кажучи, починаючи з 2020 року, я постійно читаю в інтернетах, в Фейсбуці, в інших соціальних мережах особисті повідомлення. І майже завжди одна і та сама риторика. Зрада, все погано, реформи не роблять, нічого не цифровізують, що там ту довідку зробити, це 2 місяці роботи максимум. Як людина, я й розумію. Тобто це, справді, здається достатньо легко і незрозуміло, чому так довго йде цифровізація. Однак, як розробниця, так, як співвласниця тієї компанії, яка займається саме галузевою реформацією послуг, я розумію, що це не швидко. Чому це не швидко? Є декілька моментів. Перше – це фінансування. У 2014 році, мабуть, десь року до 2017, наша команда займалася розробкою IT-рішень, але для органів місцевого самоврядування. Ми їх розробляли і безкоштовно віддавали на міста. Здебільшого це були невеликі громади, тобто не міста-мільйонники. Це був наш такий вклад у розвиток держави, такі, як називають IT-волонтери. Нас таких було насправді багато, це були і деякі компанії, і просто фахівці, фрілансери.
Але зараз 21 рік, і ті IT-рішення, які можна розробити швидко і дешево, вони вже не задовільняють потреби нашої країни, тому що вони достатньо, ну вибачте, примітивні виходять. Ну, найкращий приклад нещодавний такого IT-волонтеризму – це був, мабуть, ІПАМ. Всі ви знаєте, але це ІПАМ, ну, вони можуть, вони молодці. Друге – це законодавство. І тут я хотіла розповісти про проблеми законодавства, однак пан Олексій мене трошки опередив, виставив пост про те, що 9 місяців один законопроект готували. Як розробник хочу сказати, що здебільшого, поки готується законопроект, дуже важко вести якусь розробку. Тобто ми винуждені чекати, поки його приймуть, щоб розуміти, а що ми будемо робити, і вже тільки після цього починати розробку. Не завжди можна запаралити ці процеси. Наступний етап – це йде аналіз того, як зараз надається послуга, щоб зрозуміти, як її зробити цифровою, як її відцифрувати і зробити нову IT-послугу. І ось тут починається саме цікаве, тому що тут йде робота з виконавцями. І нам дуже поталанить, якщо керівництво, міністри, заступники, вони зацікавлені в цій IT-розробці, якщо вони хочуть, у них і бажання, і політична воля. Якщо ж ні, то ми стикаємося з виконавцями, які, по принципу, нам це не цікаво, ми це не хочемо, або відверто саботують, або, як казала, у мене був такий випадок, коли в міністерстві людина, яка мала працювати з системою, мені відверто заявили, вибачте, мовою оригіналу, я здесь пересиділа трьох міністрів і этого пересижу. Тобто це не цікаво, на жаль. І якщо немає такого, знаєте, мотивації зверху, то достатньо складно щось розробляти. Ну, наступний етап – це йде IT-розробка, це така IT-магія, ми її пропустимо, це ж магія. Далі впровадження. Впровадження послуги, знову ж таки, повністю готовий продукт, він може до етапу впровадження пройти декілька місяців, тому що, знову ж таки, повертаємося виконавці. І, знову ж, зі свого досвіду в нас був розроблений продукт, однак ми не могли півтора року його віддати, тому що змінилось, здається, 4 чи 5 міністрів, змінилося 2 міністерства, і коли ми вже були готові його презентувати, знов хтось змінювався. І це справді велика проблема. І останній етап, ну це останній по порядку, але як на мене він найважливіший, це підтримка. Підтримка технічна та операційна, називаємо її так, нехай. Технічна підтримка, на жаль, не всі органи державної влади розуміють, вже краще, раніше була взагалі біда, що потрібно виділяти певні кошти на подальшу підтримку сервісу. Якщо у сервісу не буде технічної та людської підтримки, він не буде працювати. Був випадок, коли ми декілька місяців безкоштовно підтримували портал, тому що фінансування було закладено лише на наступний рік. І ми розуміємо, що якщо ми зараз скажемо, все, вибачайте, у нас договір закрит, ми пішли, ця платформа, вона не буде запущена. Вона залишиться десь там, от на полочці у фінансовому відділі. І друге, це саме оператори. От гарний приклад, я хочу навести, це оператори «Дія». Багато про них каже. Хтось каже, що це найкраще, що було в їхньому житті. Хтось вважає, що ця підтримка не працює і взагалі все погано. Насправді вони є, і це дуже важливо. Дуже важливо, коли у сервісів є куди звернутися. Тому що якщо людина хоче отримати цифрову послугу, але вона не розуміє, як це зробити, в неї є якісь складнощі, недорозуміння, вона пише листи, їй не відповідають, вона дзвонить по телефону, який не працює, вона не скористається цією послугою. А якщо люди не користуються послугами, тоді навіщо взагалі було їх розробляти? Тобто вони вже нікому не потрібні, на жаль. Якось так трохи багато негативу. Давайте на позитиві я завершу. Давайте, у нас ще буде одне питання. Так, у нас в компанії декілька десятків людей. Майже всі працюють з державними органами. Чесно кажучи, не було, мабуть, жодної людини, яка б не підійшла до мене і не сказала: «Пані Євгенія, я втомився, я більше не можу, це складно, це довго, ну як це?» Я майже всім завжди відповідаю на те саме. Видихаємо, робимо собі гранятку запашної кави та продовжуємо створювати цифровий добробут, тому що нам тут жити. Кави з коньяком. Так, да, дякую. Це хороше, насправді, закінчення. З коньяком вже після роботи. Ну, звісно, так. Да. Хоча, хто зна, як піде. Жарти, звісно, жарти. Ось сидить Олексій поруч з вами. Можливо, зараз вже є що покращити між бізнесом і урядом, щоб швидше і краще впроваджувати цифрові послуги? Насправді, хочу відмітити, що за останні
Ну, дивіться, я співпрацюю з органами державної влади з 2014 року. Тобто це вже майже 7 років. За останні 2 роки мені, чесно кажучи, стало значно легше співпрацювати і легше, як то кажуть, достукатися. Тому наразі лише Олексій, я дуже сподіваюся, що ми надалі будемо вести діалог. Трошечки більше дослухайтесь, будь ласка, до розробників. Тут трошечки. І залучайте нас трохи частіше для обговорення навіть тих самих реформ, тому що і законодавчих актів, тому що дуже часто зустрічають такі проблеми, коли вже майже погоджений законопроект мені кладуть. А я кажу: ну, хлопці, тут нас так не працює. Система трошки по-іншому працює. Ми сидимо, це переписуємо. Це з останнього кейсу. Тому трохи більше залучайте нас, і ми з задоволенням вам допоможемо. Дякую, Олексій. Хочете відповісти? Добре, домовились. Та підсумуємо ще. Давайте перейдемо поки що до Дмитра Попова, який займається тим, що допомагає зробити сервіси доступними. Якщо можна, просто мікрофончик передайте, будь ласка. Так, Дмитре, розкажіть, будь ласка, а от скільки людей взагалі користуються послугами, які мають бути доступними? От яка кількість цих громадян? І чи можливо взагалі всі послуги зробити доступними? От чим ви займаєтесь на щоденній основі? Доброго дня всім, дякую також за запрошення. Коли говоримо про доступність, то частіше за все, в першу чергу, згадують людей з інвалідністю і літніх людей. І говорять, що в Україні 2,7 мільйона людей з інвалідністю. Але я хочу звернути увагу на те, що коли ми говоримо про людей з інвалідністю і статистику, ми маємо на увазі людей, які мають довідку, які пройшли МСЕК, комісію, і отримали довідку, що в них є інвалідність. І у цих людей 2,7 мільйона. Але ж треба не забувати, що є багато людей, у яких просто не дуже добрий зір, там, можливо, не дуже хороша моторика дрібна, можливо, слух не ідеальний. І ці люди, вони можуть не мати інвалідності насправді. І вони можуть навіть не знати, що в них поганий зір. Просто хтось тримає телефон далеко від очей, хтось близько до очей. І Олексій вже згадував, що одним із бар'єрів отримання ковід-сертифікатів була послуга «Діапідпис». Здавалося б, дуже проста послуга, є підказки, все начебто зрозуміло, але багато людей, навіть яких немає інвалідності, в яких зір офіційно нормальний, вони не могли скористатися, тому що вони підносять телефон ближче до очей, щоб прочитати, що там, куди там голову наліво чи направо повертати, і телефон одразу видає помилку, тому що не можна, потрібно далі тримати телефон. І ось такі речі потрібно враховувати. Тобто, коли ми говоримо про доступність, ми не маємо на увазі, що потрібно якось адаптовувати для якоїсь там певної категорії. Просто потрібно розробляти послуги так, щоб вони були доступні всім, незалежно від того, чи є там близорукість, дальнозоркість у людини, чи в неї там моторика, чи в неї там довгі або короткі пальці. І все таке. Тобто всю цю різноманітність людей потрібно враховувати. І діапідпис – це якраз такий приклад, коли не врахували всю різноманітність людей. Я розумію, що там це безпека, і вона дуже важлива, коли є доступ до якихось особистих даних. Але от тут якраз такий приклад. І може здатися, що цифровізація – це якийсь суцільний бар'єр для людей з інвалідністю. Ну, насправді ні. І цифрові послуги, вони дуже, дуже спрощують життя людей з інвалідністю. Ну, наприклад, уявимо, як раніше люди з інвалідністю, або просто люди маломобільної групи користувачів, називаємо їх, як вони раніше здавали ту ж саму звітність у податкову. Це було потрібно приїхати, щось там підписати, знайти потрібний кабінет, ще там на екранчику свій номер якось дізнатися. Ну, тобто багато бар'єрів. І навіть незрячі люди не можуть просто самостійно заповнити декларацію, потрібно якусь допомогу просити. То зараз це на порталі «Дія» все дуже зручно, і будь-яка людина може, не вставаючи з дивану, просто все оформити. Тобто це дійсно дуже корисно і для людей з інвалідністю. Просто потрібно врахувати, що люди дуже різні, і всю цю різноманітність людей включати також і розуміти, що вони також будуть користуватися цією послугою. Тобто я не можу сказати, скільки людей. Я думаю, як мінімум половина людей мають якісь відмінності від інших. А можливо, і всі 100%. Тому дуже велика цифра насправді.
Дякую, Дмитре. А от таке питання, що саме потрібно робити, щоб ресурси і додатки були доступними, так, для абсолютно всіх людей? Наскільки це довго, дорого? Що має робити держава в першу чергу? Насправді є хороша новина, що багато речей вже зроблено. Тобто у людей, які потребують, наприклад, збільшення тексту, в них вже є на телефоні така можливість. В них також є там скрінрідер, ну, тобто це така програма, яка читає все, що знаходиться у фокусі, і людина може на слух сприймати інтерфейс. Тобто нічого такого особливого розробляти вже не потрібно, все це вже працює. Розробникам просто потрібно зрозуміти, як це працює, і розробляти свій продукт, щоб він просто підтримував роботу цих інструментів. І все. І є правила, рекомендації WCAG, в яких все прописано, якою повинна бути контрастність, щоб інтерфейс був доступний, як правильно надавати там текстові мітки, наприклад, для кнопок і так далі, яка має бути семантика. І все це просто потрібно врахувати, і все, інтерфейс буде доступний для всіх людей. Нічого з нуля придумувати і розробляти не потрібно. Олексій сказав, що буде в нас 200 різноманітних послуг. Наскільки потрібно, щоб усі вони були адаптовані, були доступні, на вашу думку? Я думаю, що всі потрібні послуги. Навіть якщо якісь речі здаються, що вони не потрібні комусь, да, наприклад, чи всім потрібен кабінет забудовника? Да? А чому ні? Тобто, чому незряча людина не може бути, наприклад, забудовником? Тобто, або там кабінет водія. Да, кабінет водія не потрібен незрячим людям. Але у незрячого користувача може бути, наприклад, батьки, які є водіями, і вони просять в нього допомоги, а він їм не може допомогти, тому що для нього самого ця опція недоступна. Тобто, я думаю, що не варто послуги якось відокремлювати, їх просто всі варто робити за замовченням інклюзивними, і щоб жодних проблем ні в кого не виникало. Дякую, Дмитре. Переходимо до наступного нашого експерта Дмитра Худкого, який досліджував, власне, послуги, які з'явились під час пандемії. Та, ну, я розумію, що навіщо, нам потрібно один мікрофон лише, та. Все добре. І, власне, питання до вас. Ви оцінювали якість тих послуг, які з'явилися під час пандемії. Наскільки вони якісні, вибачте за тавтологію, де є якісь проблеми, де навпаки все добре? От оцініть, будь ласка, з точки зору вашої експертності. Ну, дивіться, ми оцінювали в першу чергу дотримання цифрових прав щодо цих послуг. І ми рахували не всі взагалі послуги, які були створені, а саме ті, які були спрямовані на подолання наслідків пандемії. Так? І таких дуже специфічних було дві. Це допомога з безробіттю, яка була з квітня там, по 20-го року, по січень 21-го. І, ну, взагалі, здорово, що їх так швидко розробили, да, працюючі функціональні послуги, які, ну, допомогли людям. Інше питання, що, можливо, не всі, хто мав би право ними скористатися, скористались, да, тому що, коли швидко розробляється продукт, якісь моменти залишаються поза увагою. Тобто тоді, звичайно, не працювали ЦНАПи, не працювали фонди соцзабезпечення, і люди не могли звернутися. Да, тобто переведення лише в онлайн одразу відсікає частину людей. Тоді виникає питання, ну окей, тобто за оцінками, якщо скористалося 40 тисяч, то за оцінками могли би 113, да? Можливо, дати можливість постфактум, да, зрозумію, що це там бюджет наступний рік, але, ну, дати людям таке право, щоб вони теж мають це право. Якщо в них немає доступу до інтернету, то, ну, це ж інше питання, да? А друга послуга – це фінансова допомога ФОПам та найманим працівникам ФОПів. Так? Це було дуже шалено теж популярна послуга, якою скористалось майже 500 000. Але знов-таки вона була доступна лише останні два тижні 2020 року. Да? А раптом людина поїхала в відпустку, маєш право, да, на два тижні. А фактично за оцінками могли би скористатися 800 тисяч. Да? Можливо, вже більше, можливо, там щось виправив, можливо, пан Олексій потім додасть, скоригує. Але на момент дослідження були такі дані, і відшкодовували лише тим, в кого основний квет постраждав від цієї діяльності. А раптом людина отримала дохід за не основним кведом. Да? Тобто, чому таке звуження критеріїв? От завжди виникає питання, да? На основі чого приймалося рішення? От хочеться, знаєте, більше прозорості, аргументації, да? І знов-таки дати шанс тим, хто не зміг отримати там пізніше, згодом.
І знов-таки, ну тут є якісь нюанси, да? Тобто, от пан Олексій казав, ну таки про автоматизацію, да? Тобто один підхід, тобто могли б нарахувати взагалі автоматично, порахувати, ага, у людини був квит, вона постраждала, нарахували. А є прихильники, які кажуть, ні, може хтось не хоче отримати допомогу, да? Можливо, хтось не знає там за цінностями, я не хочу отримати допомогу від держави, да? Тому якби є там фактор заяви. Можна піти ще далі. Чи ми перевіряємо, хто взагалі має доступ до цих даних? Да? Можливо, варто ввести підзвітність, і щоб вони могли отримати лог, хто отримував лог, типу, скажімо так, доступу до цих реєстрів, хто дивився їх дані, хто перевіряв заяву, да? Там, хто приймав рішення. Тому що інколи виникають питання, да? Якщо там є судовий реєстр судових справ, є кейс, коли працівник музею подав заяву, там отримав допомогу, тепер він розглядається справа в суді, що він неправомірно це зробив, бо він працював цей час. Да? Але ж ну, хто має перевіряти? Він лише подав заяву, він же не взяв гроші в держави. Да? Держава йому дала гроші, хтось прийняв це рішення. Чому його судять? Да? Тобто виникають багато питань, нюансів на різних етапах цього бізнес-процесу. І, звичайно, їх складно продумати ну, тоді, коли пандемія, і все робиться швидко, але, можливо, постфактум можна це скоригувати. Дякую. І трішечки відійдемо від теми взагалі наших електронних послуг під час пандемії. Ви викладаєте в Тарту, Естонія відома тим, що запровадила електронні вибори. Наскільки це реально в Україні? І як можемо ми убезпечити себе від Російської Федерації, від будь-яких втручань, від того, що ну там підтасовки хтось організує? Чи це можливо взагалі в найближчій перспективі або в далекій перспективі, на вашу думку? Ну, я скоригую, уточню, що я роблю дослідження там в Естонії. І якщо говорити про електронні вибори, то насправді вони в Україні вже є. Просто не всі, можливо, це знають. Да, якщо ми говоримо про вибори, то просто зразу може подуматись, ага, це вибори депутатів Верховної Ради або місцевих рад. Але ж не лише. Є ще вибори до громадських рад при міністерствах. І вони, ці вибори, проводяться онлайн по інтернету вже 2016 року, 5 років. Зокрема, Рада громадського контролю при НАБУ, так, і при інших міністерствах теж деяких. А також відбуваються вибори до громадської бюджетної комісії міста Києва. Тобто громадський бюджет або бюджет участі і представники громадських організацій, вони, власне, контролюють і моніторять цей процес. Да? Це максимально демократично, ну, доволі демократично. А як там зі втручаннями? Чи були хоч раз? Ну, масштабних нарікань немає. Завжди нарікання на якісь нюанси. Да? Але в цілому це ну, доволі прозорий процес. Варто врахувати, що там методи ідентифікації відносно надійні, да? Тобто там кваліфікований цифровий підпис, банк ID, да? Тобто питань щодо того, що хтось не той проголосував, не було. Там є питання щодо дизайну, задуму всього громадського бюджету, да? Типу, чи може там проєкт від депутатів подаватись чи ні, тобто інші питання. До самих виборів там серйозних зауважень немає. Є, були вибори навіть за використанням технології блокчейн, на основі блокчейн, Ради Українського культурного фонду. Інше питання, чи варто запроваджувати для виборів дійсно посадових осіб. І тут я уточню, що частково в нас вибори вже електронні. Тому що це не лише подання голосу, а це ж цілий процес. У нас вже є електронний реєстр виборців. Це перший етап. Люди можуть себе перевірити, це вже працює. Останній етап – моніторинг, підрахунок голосів моніторинг. Це вже робиться незалежно громадським організаціям. Але це може робити держава, щоб протоколи не підроблялися паперові, да? А зразу цифровувались. А вже голосування – це інше питання. Треба робити дослідження, які зважать ризики і переваги. І такі дослідження є, але ну, хочеться більш ґрунтовних. Дякую. Я думаю, що ми можемо перейти до підсумовувань. Кожен по буквально хвилинці якихось побажань до того, що зараз є. А Олексій вже відповість на ті питання, які поставали в колег. Дмитре, вам слово. Там пару слів про те, як би ви бачили подальший розвиток. Що треба зробити, щоб послуги стали безпечнішими? Те, що ви якраз перевіряли як експерт, що потрібно робити? Далі до Дмитра так само, що робити з доступністю, до Євгенії. В принципі, ви відповіли на питання, що зробити з державою, але, напевно, якщо є що ще додати, сказати, щоб ви почули, зафіксували, давайте. Вам слово.
Ну, перший етап, і те, що хочеться, це більше прозорості. Да? Тобто там аргументації рішень, публікації, документації, можливо, навіть відкритий код, де це не зашкоджує там, не знаю, питанням національних інтересів. Ну, прозоро, наприклад, маєш відкритий код, має всю документацію на гітхабі, будь-хто, і тим не менш, ну, в саму роботу прозоро не втручається, все працює. Публічні електронні закупівлі працюють. Да? Тобто хочеться от за цим еталоном прозоро, щоб інші електронні сервіси теж працювали, щоб зразу знімалося багато питань. І тоді ми дійсно розуміли, так, це працює. Ну і збільшення підзвітності, да? Там, можливо, дійсно розуміння, хто має доступ до реєстрів, хто там затверджує всі ці списки, да? Там, кому надавати фінансову допомогу, да? Щоб якщо в разі питань можна розуміти, хто несе відповідальність. Ну і долучати громадян до моніторингу, відкривати API, щоб могли тестувати, аналізувати відкриті дані. Людям цікаво, люди готові долучитися і покращити сервіси. Дякую, Дмитре. Дмитро Попов тепер щодо доступності. Щодо доступності, і насправді інклюзивний дизайн, як я вже говорив, це дуже просто, але це просто, якщо це закладати на початку, а не потім переробляти. Зараз вже є хороша тенденція, вже державні сайти тестуються на доступність, але, на жаль, тестування відбувається вже після того, як послуга вже в публічному доступі і пишуться рекомендації, це потім якось виправляється. Хотілося б, щоб цей процес був трошки інакший, щоб доступність закладалася одразу в технічному завданні, щоб розробники розуміли, що таке доступність, щоб перед тим, як з'являється прод-версія, тобто публічна, щоб вона перевірялась на доступність, і тільки після цього вона з'являлася у пабліку. І тоді у нас всі послуги будуть доступні вже на старті. Дякую. Дякую дуже, Дмитре. Євгенія. Теж саме мікрофон. Насправді дуже хочеться, мабуть, трошки менше бюрократії. Тому що з точки зору бізнесу, так, я розумію, що потрібно, щоб це якось безпечніше, мабуть, коли в тебе декілька законів, декілька підзаконок, постанов, технічне завдання на 700 плюс сторінок. Але насправді бізнес хоче працювати і дуже хочеться, щоб при розробці IT-реформ, при трансформації послуг в цифровий вид, все ж таки більшу частину часу це займала саме IT-розробка, а не підготовчі етапи та бюрократія. Дякую дуже. І Олексію, вам слово. Заключити. Ну, дуже важко за хвилину відповісти на все почути. Ми вам можемо дві дати. Ну, я думаю, що є багато запитань залу. Можливо, на цей час залишити. Ну, що стосується питання ковідних сервісів, саме виплата 8 тисяч, ну, вона дійсно навесні була повторена, мені здається, набагато краще. Там час був обмежений можливостями казначейської служби, бо ви знаєте, у нас є бюджетний календарний рік, очевидно, що ми не могли перенести виплати на січень, і очевидно, що 2 тижні залишалося до кінця року, і тому тими 2 тижнями була обмежена можливість подати послугу. Навесні ми вже зробили це набагато, безумовно, більш підготовлено. Там, коли регіон входив в червону зону, можливість протягом цього місяця надавалась підприємцям або працівникам подавати заявку. І місяць після того, як регіон виходив з червоної зони, мені здається, там загалом 700 тисяч вже було, скористувалися цією послугою. Рішення приймалось автоматично, в нас було це прописано в законі, в постанові Кабінету міністрів, що не було посадової особи, яка там приймала рішення, в нас було там прописано, що на підставі даних фонду про застраховання особи пенсійного фонду, даних податкової, автоматично це вивантажувалося, і безумовно в нас там небагато, дуже-дуже небагато кейсів було, це поодинокі на фоні 700 тисяч, це там навіть і 100, мені здається, не було, коли там було якісь звернення, ми дійсно там, можливо, були якісь негаразди з даними реєстрів. Так, дійсно, зараз є кілька судів, на наш погляд, вони є необґрунтованими, адже ті люди, по яких зараз йдуть такі засідання, вони зробили все вірно, це їх дії відповідають і закону, і постанові Кабінету міністрів, але там, ну, якби до нас було звернення, ми свою позицію надали і сподіваємося, що в подальшому судді будуть там рішення приймати з урахуванням, у тому числі, нашої позиції. Що стосується доступності, ну, ми розуміємо, що, тобто, динаміка, з якою ми рухаємося, вона там
має певні нюанси. Один з таких нюансів – це, безумовно, охоплення всієї аудиторії. Це одразу, скажімо так, інтеграція інклюзивних стандартів в усі наші процеси. Ми зараз фактично це намагаємося зробити за рахунок проєкту про ООН. Ми зараз фактично відкрили окремий проєкт. Це Швеція спільно з агентством СІДА спільно з про ООН, який саме буде фокусуватися на доступності послуг дії для того, щоб інклюзивні правила і стандарти і загальносвітові практики одразу були в стандартах розробки наших послуг. Я думаю, що всі це скоро побачать. Там навіть мова йде по окремих послуг, щоб у нас були там звукові певні там елементи для того, щоб там, тобто ми намагаємося охопити максимально. Там зараз окрема команда, яка дійсно, на мій погляд, є фахівцями в доступності, вони займаються тим, щоб інклюзивні стандарти в дію максимально інтегрувати. Що стосується Євгенії, то я погоджуюсь, ми працюємо в максимально неідеальних умовах. Тобто, якщо чекати на ідеальні умови, то послуг скоро не появиться, даних в реєстрах не вистачає, там підтримки не вистачає, в кожної системи дуже багато проблем, реєстри старі, тобто можна довго плакатися. І взагалі є така ситуація, що якщо ти хочеш дізнатися там одразу всі проблеми в якійсь сфері, прийди там до цього міністерства і скажи, хочу запровадити електронну послугу. І вони тобі за 5 хвилин розкажуть, чому це неможливо. І зразу там буде 20 причин. І ці 20 причин, щоб вирішити, потрібно 10 років. І людина, яка їх розповідає, зазвичай вже 20 років там працює, і за 20 років нічого не змінило, щоб стало це можливим. Тому дійсно дуже-дуже складні умови, юридичні, організаційні, забезпечення, але нам це не заважає тримати темп, бо в нас доволі такий жорсткий підхід з точки зору взаємодії з нашими партнерами, органами влади. І тут прозвучала фраза від Євгенії, що у нас не швидкий темп цифровізації, але навпаки, що всі визнають, що у нас надшвидкий темп цифровізації, і ми це визнаємо, ми розуміємо, що він викликає певні ризики, і ми намагаємося ці ризики оцінювати, намагаємося над ними працювати, але іноді час, як з ковідними сертифікатами, диктує нам інше. Чекаю питань, дякую. Так, дякую. Якщо є в нас запитання, друзі, будь ласка, підніміть руку, і до вас підійде Ань. Сюди, на мене подивись, дивись, тут поруч двоє людей. Будь ласка, якраз на два питання в нас є час. Дуже дякую, Оксана Приходько, Європейська медіаплатформа. Я, по-перше, дуже хочу подякувати організаторам за запрошення Дмитра Попова, тому що питання інклюзивності – це надзвичайно важливе питання для нас. І тут я хочу перейти вже до наступного питання, тому що, наскільки я розумію, пан Дмитро Хуткий згадував досвід Естонії. Я чомусь впевнена, що там питання інклюзивності були вже дуже добре розроблені. І вони були в тому числі розроблені і в програмі, не в програмі, а в продукті Трембіта, який, наскільки я розумію, пан Олексій запроваджував, коли він був заступником Олександра Риженко. Я б дуже хотіла запитати, і те, що пан Дмитро Хуткий також згадував про логи, хто має доступ до даних, які збережені в державних реєстрах, це в Естонії, в Трембіті також було абсолютно передбачено. Чи можу я якось отримати ці результати? І від пані Євгенії також. Чи передбачаєте ви таке запровадження, збереження логів, хто має доступ до моїх персональних даних? Дуже дякую. Це до Олексія перше запитання, правильно? До всіх. Давайте всі тоді. Так, дякую. Відповідаю, так. Система Трембіта – це є дійсно на базі X-Road побудована. Тут мова більше йде не про доступність, а про виконання вимог, щоб громадянин мав інформацію про те, хто коли запитував інформацію в реєстрах. Це дійсно європейська практика, стандарт, ми до цього йдемо. Тут потрібно відштовхнутися від реалій, в яких ми перебуваємо. Тобто у нас в другому читанні зараз перебуває на другому читанні, і мені здається, через тиждень він вже буде голосуватися, закон 2110 про публічні електронні реєстри. Тобто в нас до сьогодні не було фактично таких жорстких вимог і норм і стандартів щодо взагалі функціонування реєстрів, їх взаємодії і іншого. Так, ми там на рівні постанови щось впроваджували, Трембіта запроваджена, там понад 70 реєстрів вже підключено, там понад мільйон транзакцій на місяць, тобто система працює дуже якісно, але питання в тому, що
інфраструктура, бейзлайн, на базі якого ми розгорнули це рішення, воно не настільки готове, як має бути. При що йде мова? Тобто, ну уявіть, у нас в багатьох реєстрах, взагалі до того, як ми почали цим займатися, в багатьох реєстрах у нас навіть базових інформація вносилася не вносилася там на підставі введення логіну і паролю через веб-інтерфейс реєстратора без жодного електронного підпису. Ми розуміємо, що ну, взагалі функціонування реєстру на таких підставах, коли дані можуть змінюватися, коли дані не підписуються електронним підписом там, з фіксацією часу, з фіксацією посадової особи, яка внесла ці дані, це там було ну, в багатьох реєстрах. Ми бачили в будівельному реєстрі, коли ми там його свій час забирали за кордону спільно з НАБУ і СБУ, він взагалі не належав державі, то там, там сиділи в кафе люди, які мали пароль там, до чогось, якогось акаунту, якогось посадової особи, вони там давали дозволи на початок будівництва, вводили в експлуатацію. Тобто в нас питання, що цих вимог до стандартів функціонування реєстрів немає. В законі 2110, цей закон дуже довго розроблявся, він дуже широко обговорювався. В цьому законі є чіткі норми, як має функціонувати реєстр, як мають діяти реєстратори, бо Трембіті дійсно є модуль, який передбачає, який накопичує логи, там навіть блокчейн є, кому цікаво. Тобто там ці логи накопичує, але питання в тому, що там ці логи дозволяють нам бачити, хто по кому запитував інформацію, при умові, що на базі на інтерфейсі запитувача взагалі реалізована та логіка, що певна посадова особа своїм електронним підписом і входить в систему, і засвідчує дані, які вносить система. Якщо такий функціонал в реєстрі не реалізований, то максимум, що бачить Трембіта і відповідно всі, хто може, це те, що, наприклад, Мін'юст запитував у Мінсоцу, або там пенсійний фонд запитував у податкової. А коли оця інтеграція відбувається більш глибше, коли там не лише електронною печаткою дані підписуються, як зараз в Трембіті, органу, тобто зараз там, наприклад, Мін'юст там з, ну, наприклад, Мінсоц, у Мін'юста отримає дані про свідоцтво про народження дитини для того, там, щоб там нараховувати допомогу при народженні. Тобто цей обмін йде захищено по Трембіті, там все підписується електронною печаткою Мінсоцу Мін'юсту, і ці органи, ну, наприклад, Мін'юста, він вже давно запровадив, що в них всі реєстратори працюють з електронним підписом, і на базі Мін'юста Трембіта накопичує, який саме працівник робив цей запит. А якщо в реєстрі не реалізовано правильно прав доступу на підставі електронного підпису, то це зробити об'єктивно неможливо. Тому ми до цієї моделі лише доходимо. І цей закон фактично раз і назавжди поставить крапку у тому, що ми будемо мати змогу контролювати не лише орган, який запитував інформацію, а й посадову особу, яка запитувала інформацію. А доступ до такої інформації ми хочемо зробити на базі порталу «Дія» у кабінеті громадянина, щоб кожен мав бачити, а хто коли по ньому що запитував, і головне, на якій підставі. Бо в нас, на відміну від того, як було раніше, ну, ви знаєте, як раніше давався доступ. Доступ давався так, от вам інтерфейс до реєстру, і там хто завгодно, що завгодно дивився. Зараз такого вже принаймні, ну, 99% такого немає. Тобто зараз доступ дається по факту, там запит по одному користувачу по одній людині і відповідь по одній людині. Зараз такого, як було ще там років 3-4 назад, коли там будь-який помічник судді мав доступ до 20 реєстрів і мав там серфити, що завгодно, такого нема. Зараз є запит по одній людині, відповідь по одній людині. Це вже ну, стандартизація, яка дійсно набагато правильніше, набагато безпечніше. І ну, ми наближаємося до цих стандартів дійсно вже майже на фініші. Дякую. Євгенія, я так розумію, що так. Давайте нове щось. Так, чутно? Дякую за запитання. Як розробники, ці розробники, ми здебільшого займаємося саме платформами. Тобто ми не цифровізуємо якусь одну послугу. Ми беремо галку. Не чутно мене? Чутно, але... Я буду голосніше. Дякую. Ми здебільшого беремо якусь одну галузь і її цифровізуємо, там може бути декілька послуг. Коли ми починаємо працювати з державними органами, ми завжди, ну, вибачте за слово, лобіюємо деякі правила гри. По-перше, це вхід завжди через ID-GOV'є, для того, щоб ми точно знали, хто зайшов. У нас завжди є чітка рольова модель, хто що може зробити в цій системі. Якщо це оператор, в нього є якісь певні
обмеження по діям. Ми завжди наполягаємо, що будь-які дії в системі мають логуватися. Якщо йде взаємодія між реєстрами, то це має бути між різними органами влади, це має бути взаємодія через Трембіту. І наразі, здебільшого, майже завжди з цими правилами погоджуються. Тобто ці системи, які, наприклад, ми розробляємо, і це вже стало нормальними практиками. Вже мало хто не логує, як ви кажете, дії. Тому що потрібно завжди мати можливість зайти і побачити, хто що зробив, хто зайшов в систему, хто щось змінив. Будь-яка зміна – це обов'язково підпис підписується, вибачте, КЕПом. Будь-який перегляд також обов'язково записується в систему. Тобто це вже, ну, як звична практика розробників. Дякую. Дмитре, Хуткий, Попов, чи маєте що додати? Чи перейдемо до наступного питання? Давайте. Беріть мікрофон. Дякую. Щодо вимог доступності, насправді не лише в Естонії, в Швеції, а навіть в Україні є стандарт ДСТУ 40500, який встановлює вимоги щодо доступності. Питання лише їх дотримання. В цьому році також буде оновлений стандарт і будуть більш сучасні вимоги прийняті або на кінці цього року, або на початку наступного, я сподіваюся. Дякую. І в нас ще одне було питання з зали. Аню, чи ви допоможете? Два слова, окей, вибачте. Давай. Якби спеціально цю тему не вивчав в Естонії, але є дві речі, які на поверхні, які можу сказати. Тобто, коли я хотів підписати документи цифровим підписом, в мене було декілька опцій. Да? Тобто, можна було вставити карточку через ID-рідер, а можна було через це сформувати потім Smart ID. Але я скористався, протестував третій спосіб. Я прийшов в банківське відділення, банку, і вони мені активували цей підпис. Тобто якась людина, яка мала проблеми з доступністю, вона їм могла б допомогти інша жива людина. Та? І це, ну, принаймні, спосіб. Тобто коли є альтернативні способи ідентифікації, це вже якесь рішення. Ну і про вибори електронні, тобто там, крім голосування онлайн, яке відбувається тиждень, потім можна прийти офлайн і проголосувати особисто. Тобто знов-таки права всіх збережені. Дякую. У нас ще одне було питання за, і ми будемо переходити, буде перерва і до наступної панелі. Питання до пана Вискуба. Поясніть, будь ласка, ситуацію з резервними QR-кодами, які передбачені постановою Кабміну, здається, 911. Тобто мова йде, наскільки я розумію, про довго, ну, тривалі 48 годин QR-коди для верифікації, ну, для валідації, для того, щоб це можна було використовувати там, де нема покриття, в транспорті і таке інше. Я не знайшов їх в своїй дії, чи воно реалізовано, якщо ні, то чому і коли чекати. Дякую. Так, це інструмент, який фактично йде на відповідям певним реаліям. Ми розуміємо, що в нас є окремі випадки, тобто цифровий паспорт, ми бачили, там у нас активно використовують, тобто він сформувався десь у 6 мільйонів людей, активно використовували вже понад мільйон, це там, де вони прямо на практиці його використовували. Очевидно, що в нас є певні проблеми з використанням на території всієї країни. І ми дійсно заклали такий інструмент, що ми хочемо там мати, скажімо так, можливість у випадку офлайн використання другий QR-код, який буде діяти обмежений період часу для того, щоб у разі відсутності доступу до мережі інтернет, можна його було використовувати. І він не буде доступний завжди, він буде доступний лише, коли застосунок буде бачити відсутність до мережі, його можна буде активізувати і на невеличкий період. Він на сьогодні технічно ще не запроваджений. Чому? Тому що в нас зараз дуже багато незапланованих робіт по ковідних сертифікатах, вони взагалі не планувалися нами. Очевидно, і там зараз ми випускаємо рекавері для перехворівших, ми випускаємо ПЛР-тест, ну і випускаємо можливість сімейним лікарям генерувати в офлайн. Це, ну, такі роботи, які фактично 24/7 займають нашу команду. Дякую. Дякую. І ще, так розумію, було одне питання. Чи було десь на гальорці, мені підказують, хтось хотів запитати. Якщо ні, та, я так, о, бачите, як мед, так і ложкою. Ну що ж, давайте тоді, називайте, будь ласка, такого питання. Євген Айтішник, добрий день. У мене до цифри є питання про цифри. Скільки в Україні державних послуг і скільки з них оцифровано вже? Ви запізнились на захід. Я на початку казав, скільки послуг в державі. Держава Україна надає, якщо ми кажемо про публічні послуги, там
2000 з невеличким хвостиком. Чому я не називаю точну цифру? Бо там щодня йде певна оптимізація. Ну, я думаю, достатньо розуміти порядок там 2000+. Що стосується, скільки зараз доступно онлайн, ну, ми ж, тобто ми там здебільшого зараз запроваджуємо нове єдине вікно у вигляді Дії. Зрозуміло, що в Дії там скільки послуг всім відомо відкрити і побачити. А загалом, якщо ми там рахуємо всі послуги, які на сьогодні доступні саме адміністративні українцям, то там їх 100, там на рівні 130-140. І там вони доступні за посиланнями також на порталі Дії, але це не послуги, які прийшли тот стандарт, той реінженіринг, який зараз вимагає Дія. Тому ми хочемо, я на початку сказав, тобто наш першочерговий пріоритет – це 200 топ найбільш пріоритетних послуг саме в Дії. І до інших, я думаю, що ми будемо запроваджувати стандарт більш полегшений про ті послуги, які там 100 на рік, 50 на рік або 10 на 3 роки. Дякую. Друзі, давайте подякуємо нашим спікерам першої панельної дискусії. На жаль, часу вже немає. І можна буде під час 5-хвилинної перерви поставити своє запитання. Дякую. За 5 хвилин зустрічаємось, будемо обговорювати безпеку додатків Дія та вдома.
Чекаємо вас. Так, і буквально 30 секунд почекаємо ще людей. Хіпстери можуть без масок. Хіпстери можуть без масок навіть вести цю панель, розумієш? Цок-цок-цок-цок-цок. Признайтесь, хто купив сертифікат? В залі є такі? Хто поставив собі застосунок колондії? Ліс рук? Перепродати подороже. Так, я думаю, ми можемо вже розпочинати. Всім доброго вечора. У нас друга панель. Ми продовжуємо говорити про безпечну та доступну цифрову державу і про те, взагалі, чи можлива безпечна та доступна цифрова держава Україна в нинішніх реаліях. Мене звати Володимир Кондрашов, я журналіст видання НВ Бізнес. І сьогодні ми говоритимемо на другій панелі про те, чи взагалі мене не видно. А це так і задумано, щоб мене не було видно. Окей, і сьогодні ми говоритимемо на другій панелі про те, чи взагалі можливо будувати безпечну, в першу чергу, цифрову державу, і чи встигає українська кібербезпека, власне, за українською цифровізацією. І сьогодні спікери нашої панелі – це Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, перший керівник і, власне, засновник урядової команди реагування на кіберзагрози CERT.ua, і також співзасновник компанії «Береже Security», Євген Поремчук, експерт з електронного урядування, голова ГО «Електронна Республіка», Трохим Бабич, спеціаліст з технічних трансформацій у КСЄ і координатор програми «Основи інформаційної безпеки» в Києво-Могилянській академії. Також у нас Олексій Меревинський, кандидат технічних наук, спеціаліст із захисту даних у Деново. Це саме там, де потужності якої використовує Дія. Це для наших онлайн-глядачів, я думаю, в залі всі про це знають. Олександр Потій, полковник і заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. І Віктор Володимирович Жара, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та інформації, CDTO, тобто заступник з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Я попрошу привітати наших спікерів. Окей, і, власне, як я вже сказав, ми сьогодні говоримо про те, чи встигає українська кібербезпека за українською ж, власне, цифровізацією, за цифровою трансформацією нашої реальності. І почати я би хотів із Євгена Примчука. Євгена, з тебе. Чому саме з тебе? Тому що я пам'ятаю ті часи, коли ти був активним прихильником електронного урядування, взагалі займався електронним урядуванням цифрової трансформації нашої країни. Був, так я і залишився. Був, скажімо так, в команді. І зараз я бачу, що твоє ставлення до того, що робить українська держава, змінилося. Я би хотів, щоб кожному спікеру для початку дам буквально по 5 хвилин, щоб ти пояснив, чому і що зараз відбувається з цифровою трансформацією в країні і, власне, з питаннями безпеки. Дякую. Володь, дуже дякую тобі, дякую всім, що тут зібралось. До речі, в тебе тут сьогодні дуже сильна аудиторія. Я сьогодні так придягнувся так простенько, думав, пройдусь по залу, всі скажуть, вау, Стів Джобс, постарався чоловік. А на самом ділі мене всі питають, ти що, СБУшник? Водолазка, джинсики, ксіва в кармані торчить. Ні, не СБУшник. Але я сьогодні читав класну статтю якраз про те, як зовсім недавно такі наші спецслужби, Служби безпеки України, знайшла групіровка, яка називається Армагеддон, заодно йде, так. Да. І там в цій групіровці було 5 колишніх спецбійців СБУ. Тобто ці люди, які там декілька років назад, там, до Майдану,
працювали на нас, були ідейні, там, патріоти, мали доступ до інформації. Вони просто-напросто перейшли не тільки на роботу до ворога, вони ще перейшли на роботу до ворога проти нас з вами. Тепер, що стосується кібербезпеки, взагалі доступу до потенційно небезпечної інформації. Зараз, коли хтось говорить, що я там виступаю проти дії, там ще щось, це не зовсім так. Я рахую, що не обов'язковим саме додаток «Дія». Чому додаток «Дія»? По-перше, ви ставите собі на телефон, а який вже насправді не телефон, а міні-комп'ютер, софт, який належить державі, який не пройшов зовнішнього аудиту, так? Який має закритий код, ще обфускований. У нас по різним даним довіра громадського суспільства до держави 6, 8, 12, 9%. Різні ЗМІ пишуть по-різному. Чи ви настільки довіряєте нашій державі, я хочу задати такі от філософські питання, щоб ставити собі на телефон державні додатки, якому ви дозволяєте, по-перше, доступ до камери, тому що ви ж там генеруєте ключ. Ви там генеруєте ключ. А Дійдома ще просить у вас доступ до трекінгу. Ті СБУшники, які в 2014 році допомагали Януковичу і всім цим господам втікати з України, ви ж пам'ятаєте ці історії, що ФСБшники сиділи прямо у нас на Грушевського. Вони би дуже були б раді цій історії зараз. Задайте собі питання. Що вам не вистачає саме на порталі «Дія», на One Stop Shop, щоб носити з собою там всі послуги онлайн, да, про які ми говоримо, Mobile First, всі ці справи, для чого вам всі державні послуги носити з собою? Третє, цифрові документи. Ну, Apple зараз уже четвертий рік розробляє можливість додавати собі wallet, паспорт. Тобто 4 роки найкращі спеціалісти в світі трудяться над тим, щоб дати безпечний доступ до цифрових документів. Те саме стосується сертифікатів, які можна отримати, в принципі, в Європі дуже легко. Те саме стосується посвідчення водія і техталону, яким дуже раді зараз користувачі Дії, хоча, в принципі, вони поліцейським на дорозі не потрібні. У них все це є в планшеті. І ще 2019-2018-2019 роках ми пробували лобіювати це питання ще при Авакові, щоб взагалі відмінити таку штуку, як перевірка документів щоб на дорозі поліцейськими. Ось ці всі питання філософського характеру, я за сьогодні їх підійму. Ми це все діло підкріпимо технічними питаннями і самі з вами зрозуміємо, чи безпечно користуватися мобільним додатком «Дія», порталом «Дія» і чи взагалі куди ми йдемо з цифровізацією. Спасибо. Дякую, Євгене. Я думаю, що ми би одразу передали слово представникам Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Пане Олександре, мені здається, що у вас вже частково є певні відповіді на те, що говорив Євген в першу чергу. І загалом би хотіли би, щоб ви в своєму виступі також розкрили, що зараз відбувається з ДСЗЗІ, а як взагалі трансформується служба. І наскільки безпечна Дія? Давайте поки так далі будемо. Дякую, багато таких питань. Ну, я спробую відповісти. Ну, по-перше, стосовно самого першого питання, коли ви задали як вступ, я вважав, що ми там вступимо, чи поспіває держава за цифровізацію кібербезпеки держави. Дійсно, необхідно сказати, що темпи впровадження електронних послуг, цифровізація у нас дуже такі швидкі, потужні. І це, ну, я вважаю, що це для розвитку держави це дуже хороший тренд. І це відмічають і наші партнери, що Україна таким чином знаходиться в доброму тренді для просування такої цифрової держави, цифрової економіки, цифрового ринку і таке інше. Навіть у нас є і політичний курс щодо, не тільки у нас, але й в Європі, це формування єдиного цифрового ринку. І саме з цієї причини необхідно впроваджувати такі послуги, які зараз впроваджуються в нашій державі.
Інший бік, що дійсно, чим більше ми використовуємо відповідних засобів цифровізації, інформаційних технологій, комп'ютерних, це прописна така істина, що вони несуть нам додаткові комфортні умови праці і додаткові якісь переваги, але є недоліки, це їх вразливість, це необхідність їх безпечного використання, це нові, скажімо так, шляхи зловживання цими технологіями та інше. Тобто є, з'являються нові загрози, і нам треба на ці загрози відповідати. Оскільки у нас темпи дуже швидкі, то можу зараз сказати, що дійсно кібербезпека на різних рівнях, вона зараз нас доганяється. І нам треба також такі темпи ж і в галузі технологій захисту використовувати і впроваджувати, щоб ми не відставали від таких високих темпів. Що ми робимо для того, щоб дійсно щоб кібербезпека не відставала від тих технологій використання, незаконного використання цифрових технологій і зловживань? Це як боротьба гонки озброєнь. Зараз в Держспецзв'язку працює колектив і команда, яка обрала відповідно напрямок на оновлення відповідних стандартів і підходів до захисту інформації, до кіберзахисту, орієнтується на сучасні міжнародні стандарти, стандарти Сполучених Штатів. Вони зараз розробляються, активно впроваджуються, але для цього є потрібен час. Впроваджуються погляди на те, що необхідно вбудовувати цілу мережу відповідних центрів, security operation center, як то кажуть, і команд реагування. Але необхідно вказати на те, що для того, щоб побудувати таку широку мережу команд реагування, потрібен час і потрібні ресурси. Тому інша інновація або тренд для Держспецзв'язку, як та інституція, яка запропонує державну політику, це дерегуляція і децентралізація використання ресурсів. Тобто будується модель мережі таких команд реагування для того, щоб залучити ресурси не одного органу, а всіх органів. І проводиться відповідна робота для того, щоб формувалися державні центри, галузеві центри. Зараз ми активно працюємо для того, щоб на рівні громад і на рівні міст, великих особи міст, де велика кількість населення проживає, використовується активно цифрові послуги, будувалися міські або регіональні центри, таке інше. Але це, на це потрібен час. Але політика вже така закладається. Над цим треба працювати. Тому я вважаю, що ті скорості, які, швидкості, які ми зараз обрали у Держспецзв'язку, вони нададуть нам можливість нас доганяти ті темпи цифровізації, які обрала на цей час уряд і держава. Я хочу сказати, що тут роль важлива не тільки державних органів, але, і ми на це вказуємо, і я в тому числі особисто вказую, важлива роль громадського сектора, особливо для роботи з населенням, і важлива роль приватного сектора, які можуть надавати сервіси захисту для в режимі бізнес-громадянин. Будь-який широкий спектр таких послуг може надавати бізнес. І на цей час у нас також такий тренд, що такі послуги, які може бізнес надавати громадянам, вони не регулюються, а лише стандартизуються за допомогою відповідних національних або міжнародних стандартів. Ну, я можу ще довго розповідати шляхи вирішення цієї проблеми, але я вважаю, що на це питання відповів. Але от якщо філософського питання, наприклад, чи пов'язана довіра громадянина до держави і можливо ли цю довіру апроксимувати на рівень довіри до того або іншого інструмента, це не технологічне питання, це дійсно філософське, методологічне питання, соціальне питання. І технічними підходами це питання вирішити неможливо. Яким чином формувати довіру до тих або інших інструментів? Якщо з точки зору технічного використання інструменту, для цього є відповідні інструментарії. Наприклад, це через докази англійської мови, це assurance. А от якщо ми кажемо про соціальну довіру, то це вже інший інструментарій.
І тут дійсно трудно відповісти. Ну, наприклад, якщо громадяни не довіряють державі як такої взагалі, тобто зовсім іншим інституціям, то вони довіряють не тільки, наприклад, інструментам цифровізації, вони довіряють і іншим інструментам, які існують в державі. Не тільки цифровізації, а інші інструменти. Вони можуть довіряти соціальним інструментам, механізмам, які забезпечують там працевлаштування, системи охорони здоров'я, освіти і таке інше. Тобто тут треба розділяти технологічний компонент і філософський, методологічний компонент стосовно довіри громадянина до держави. Ну, це так коротенько. Дякую. Дякую. У мене уточнення невелике. Дивіться, на минулій панелі один із спікерів говорив про те, що спочатку в нас впроваджуються послуги, а потім держава думає, як робити їх інклюзивними, як робити їх доступними для людей з особливими потребами. Тут повторюється історія. Чи можливо взагалі якось синхронізувати темпи цифровізації з темпами забезпечення кібербезпеки? Тобто, можливо, потрібно... В чому проблема? Чому? Я розумію, що це вимагає часу, але на попередній панелі пан Олексій Вискуп, який зараз в залі, теж говорив, що для того, щоб впроваджувати кожну послугу, потрібно багато часу. Тобто виходить, що або в якийсь певний момент хтось один встигає менше, ніж інший, або в якийсь певний момент кібербезпекою жертвується заради швидкості. Я правий чи ні? Попросив би когось із Держспецзв'язку прояснити цей момент. Як? Віктор Володимирович. Дякую, Володимире, за питання. Перш за все, Держспецзв'язку – це в своєму роді унікальна структура. В ній є військова складова, тобто це служба, яка відноситься до сектору сил безпеки і оборони. В ній є цивільна складова, оскільки Держспецзв'язку є регулятором, формує і імплементує державну політику в сфері електронних комунікацій, в сфері технічного, криптографічного захисту інформації, в сфері кіберзахисту і так далі. І наша мета, незважаючи на величезний обсяг роботи, кількість задач, максимально відкрито комунікувати з громадськістю про те, що ми робимо саме в цих цивільних компонентах. Військова компонента, вона залишиться закритою, зважаючи на її стратегічну важливість для національної безпеки. Стосовно цивільних сервісів, в тому числі кіберзахисту, ми хочемо і прагнемо бути максимально відкритими, тому дуже цінуємо надану сьогодні можливість поспілкуватися з колегами в залі, з експертами, з тими, хто дивиться нас онлайн. Дякую організаторам за це. Стосовно рівня довіри до послуг, які пропонує держава, і як це корелюється з рівнем довіри до держави в цілому, погоджуся з Олександром Володимировичем, це питання філософське, але чи має низький рівень довіри до держави в цілому, стримувати державу у наданні максимально зручних і якісних послуг? Думаю, що ні. І це якраз той спосіб, через який держава і може підвищувати цю довіру. Стосовно безпеки використання будь-яких додатків на кінцевих пристроях, це питання користувача. І будь-які додатки, які пропонує держава, вони за своїм означенням виконують ті функції, які туди закладені. Що не можна сказати про мільйони інших додатків, які багато користувачів встановлюють, які просто мають ознаки шпигунського програмного забезпечення. Тому стосовно темпів цифровізації і стосовно темпів підвищення кібербезпеки, є важливе застереження, яке полягає в тому, що справді є послуги, які запроваджуються нові в електронному вигляді, але більшість послуг – це цифровізація вже існуючих державних офлайнових, називаємо так, послуг, для того, щоб простий громадянин не стояв у чергах, не стикався з корупцією на рівні
центрів надання послуг, мав можливість їх отримувати віддалено. Тобто це додаткова можливість, яка якраз покликана стимулювати розвиток економіки, бути максимально зручними для громадян. Стосовно кібербезпеки, ситуація дещо інша. По-перше, очевидно, що до 2014 року, до появи абсолютно нових для України викликів, увага до захисту і критичної інформаційної інфраструктури, і інформаційних систем органів державної влади була недостатньою. З 2014 року держава приділяє набагато більше уваги, і ми спостерігаємо, так мовити, відкладену реалізацію. Тобто все це потрібно було робити раніше, а зараз ми наздоганяємо реалізацію питань забезпечення безпеки інфраструктур в умовах війни, будемо називати речі своїми іменами. І всі, хто працює в предметній галузі, розуміє, що технології нападу вдосконалюються, кіберзброя вдосконалюється, з'являються нові ризики. І навіть попри темпи діджиталізації, темпи підвищення кібербезпеки мають весь час бути високими для того, щоб адекватно протистояти тим ризикам, з якими стикається Україна у кіберпросторі. З огляду на це і з огляду на ті ризики, чи можемо ми зупинити цифровізацію? Ні. Україна повинна розвиватися, повинна економічно розвиватися, а цифровізація є запорукою економічного розвитку навіть в таких серйозних умовах. Тому зараз держава і концентрується на тому, щоб максимально відповідати рівню тих ризиків, попри величезні темпи цифровізації. Дякую. У мене невелике уточнення. Прес-служба Держспецзв'язку учора надіслала лист. Ми говорили про те, що з 2014 року активно приділяється увага власним питанням кібербезпеки в державі. Заголовок якого звучить так: Держспецзв'язку чекає завершення процесу формування переліку об'єктів критичної інфраструктури. Я цю тему часто піднімаю. Досі в Україні в 2021 році, в умовах, коли війна триває з 2014 року, переліку об'єктів критичної інфраструктури немає. Що не так? Чому так довго? І чому тут відставання прямо в роках? Якщо можна, коротко перейдемо на сьогодні. Я коротко прокоментую, і, можливо, Олександр Володимирович додасть. Абсолютно справедливе зауваження, і цільова робота з формування переліку, з формування вимог до об'єктів критичної інфраструктури і критичної інформаційної інфраструктури почалась якраз, ну, фактично рік тому, коли Держспецзв'язку запропонувала і Кабмін прийняв дві постанови, а саме методичні рекомендації щодо класифікації об'єктів. Зараз ми запропонували вже сучасні стандарти до захисту критичної інформаційної інфраструктури у вигляді методичних рекомендацій, але має бути сформований реєстр таких об'єктів. Ми зараз збираємо інформацію, і цей реєстр має запрацювати на початку наступного року. Хочу зауважити, що ми дуже сподіваємось на відповідні темпи з боку українського парламенту, адже там вже пройшов перше читання законопроект про критичну інфраструктуру, і тоді в нас сформується цілісна нормативно-правова база в цій сфері. Я прокоментую. Дійсно, зауваження таке, як ви сказали, воно має місце, але треба ж дивитися на ретроперспективу, що не всі країни також встигають, навіть в умовах не війни, формувати і вирішувати це питання. Стосовно критичної інфраструктури, це питання, якщо ми подивимося на європейський досвід і на, взагалі, на, взагалі, на науковий досвід, це кризис-менеджмент називається. Тобто, коли велика кількість держав з'ясувало, що дійсно надається велика кількість послуг для населення, переривання або порушення надання, яких може привести до відповідно негативного впливу, вони задалися питання, яким чином забезпечити саме безперервне надання таких послуг. Вирішилось методологічне і наукове питання, які це послуги, як їх класифікувати, і саме головне, яким чином це нормативно і правово закріпити в державі. Для чого це робиться? Вирішилось два питання. Перше питання – це, звісно, держава, як соціально відповідальна держава, вона хотіла з'ясувати обсяг таких послуг, зробити їх класифікацію, визначити відповідне
відповідно відповідальних або уповноважені державні органи, які за ці послуги відповідають, а також і стосовно операторів, які ці послуги надають. Друге питання – це дійсно провести таку інвентаризацію, тобто з'ясувати конкретно, які об'єкти надають такі послуги, в яких обсягах. І третє питання – постало таке. Чому взагалі кризис-менеджмент з'явився в критичній інфраструктурі? Тому що в більшості держав, ну не в більшості, в усіх державах, з'ясувалося, що критичні, важливі, у нас це називається життєво-важливі послуги, надаються на 70-80% приватним сектором. Але не тільки в Україні, а в інших державах, ну, як і вбачаються, держава не регулює питання приватного сектора в більшості. Це і деякі конституції забороняються, і взагалі законодавством. Тобто держава мінімізує втручання в господарську діяльність приватного сектора. І така у нас зробилася, не тільки у нас, в інших країнах, така, як то кажуть, вілка. З одного боку, приватний сектор надає критичну послугу, життєво важливу, якою користується велика кількість населення, і переривання якої може привести до негативних наслідків. Ну, звісно, до населення екологічних і так інше, так інше. А з іншого боку, тобто держава має яким-то чином сказати, що цю послугу необхідно забезпечити безперервність надання і безпеку цієї послуги, тому що вона критична. А з іншого боку, держава не може втручатися до приватного сектора щодо надання такої послуги. Яким чим це вирішувати? Напряму це неможливо, ну і це неправильно. Тоді це був механізм кризис-менеджменту, коли з'ясовується коло критичних послуг, оператори, і коли оператор попадає під відповідну категорію критичності, то відповідно по категоріям держава висуває ті або інші обов'язкові, або рекомендовувати вимоги безпеки взагалі, не тільки кібербезпеки, інформаційної безпеки, а інших видів безпек – фізичної, технічної і так далі, і так далі. Це така модель, вона в Європейському Союзі використовується, в інших странах, країнах і так далі. І звісно, що Україна це ж пішла таким шляхом, і зараз у нас в Верховній Раді вже, ну, ми гадаємо, що ось буде прийнято відповідний закон, який ці питання правові врегулює. А далі, що може сказати про Держспівзв'язку? Держспівзв'язку, коли отримала, ну, скажімо так, завдання, ще до того, як був прийнятий цей закон, спираючись на наробки, які зроблені були Інститутом стратегічного дослідження, саме, наприклад, професором Суходоля. Він досить велику кількість часу і його школа науково приділяла розвитку теорії критичних послуг і критичної інфраструктури. Вже спираючись на ці наробки, Держспівзв'язку провело, звісно, з залученням відповідних наукових кіл розробку, дослідження, результатом якої стала методика, яка дозволяє провести категорування критичності таких об'єктів за відповідною методикою, яка відповідає, вона опублікована була, отримала відповідні схвалені видуки рецензії в закордонній пресі науковій, не пресі, а наукових колах є відповідні видуки, що ця методика може використовуватися, да, для такої класифікації роботи. На основі цієї методики були прийняті відповідні постанови, надання доручення Кабінету міністра завдання уряду для того, щоб відповідно уповноважені Міністерство відносин сектора формували такі переліки. Що можу зараз ще сказати? Робота ця йде. На цей час, зараз, вже Держспівзв'язку, ну, оскільки закону ще нема, то нам цю задачу поставили, вже отримала відповідну інформацію від такої роботи від рівня, хочу сказати, обласних держадміністрацій до рівня центральних органів влади. На цей час вже у нас є відомості про 250 об'єктів, ну там плюс-мінус, об'єктів критичної інфраструктури. Зараз ми чекаємо, вся робота триває, чекаємо і додаткову інформацію. Для прикладу, наприклад, в Дубаях вже два роки формується такий перелік, два роки. В інших країнах він формується постійно. Тому це не одночасний момент, але ми працюємо. У мене погано з геополітикою, тому я не знаю, з ким воює Дубай уже восьмий рік, але окей. Можна одне слово. Як ви оцінюєте? Дивіться, я вам скажу, хорошо чи погано процес збору оцих даних про об'єкти критичної інфраструктури взагалі,
він іде хорошо чи погано? Можете одним словом сказати? Або це хорошо, або погано. Добре чи погано? Враховуючи ті завдання і темпи, які закладені в постановку. Дякую. Задовільно. Дякую. Пане Олексію, до вас запитання. Ви, так, ви єдиний Олексій сьогодні серед наших гостей. До вас запитання, в першу чергу, як до кандидата технічних наук, як до спеціаліста, власне, в законодавчій, в першу чергу, сфері. Захисту, ви говорили мені сьогодні, що ви можете розповісти про те, як влаштований взагалі юридично у нас захист персональних даних в Україні. Наскільки це відповідає взагалі потребам цифровізації, наскільки це відповідає тим викликам, які ставить перед нами держава-агресор і взагалі внутрішні, зовнішні актори кіберзагроз, скажімо так. Дякую, але я не беруся стверджувати, що в державі щось створено. Я розкажу тільки, що коли вже була стадія відчаю, тоді ми почали реалізовувати свої можливості на рівні прикладного ландшафту. В контексті нашої сьогоднішньої тематики персональні дані і кібербезпека. Надзвичайно актуальне питання завжди задають, як пов'язані персональні дані і кібербезпека. Чому не захист персональних даних, чому не інформаційна безпека? І я постараюся в своїй стислій доповіді дати відповідь так, як я розумію. Насамперед, питання, що стосується, в державі існує дві сфери паралельно, які стосуються питань захисту персональних даних. Це сфера захисту інформації і сфера захисту персональних даних. Причому обидві сфери, вони визначені на законодавчому рівні. І одна, і друга. В чому відмінність? Відмінність основополагаюча в тому, що в законі про захист персональних даних є стаття 8, яка містить права кожного із нас як суб'єкта персональних даних. Така кількість прав 13, напевно, символічне число, яке відобразилося на всьому, що відбувається. Ну, цитуючи класика сучасності, пан Євген у своєму одному із постів написав, надзвичайно хочеться бути не товаром, а користувачем. А? Да. Ну, ви написали, я на вас посилаюся. Це надзвичайно приємно, тому що вся відмінність полягає в тому, як реалізовуються права суб'єкта персонального. Все решта, от організаційні, технічні заходи, не прикликаються. І ми довели це на практиці. Дальше. Основна відмінність... А можна детальніше, що ви саме довели на практиці? Як ну, дайте дозволити, я ж пробую поступово. Не збивайте, не зіб'єте все одно. Ще одна відмінність в тому, що два зовсім різних органи, які відповідальні за реалізацію державної політики. Причому, якщо Держспецзв'язку тільки реалізовує, а не формує державну політику, я правильно кажу? Тільки реалізовує, та не формує. В чому? Захисту інформації. Ні. Інформаційної безпеки. Держспецзв'язку формує державну політику мікрофон. В сфері криптографічного, технічного захисту інформації, кіберзахисту і формує, і забезпечує реалізацію. Дякую. Стосовно захисту конфіденційних відомостей про фізичну особу і формує, і реалізовує політику омбудсмен, да? Питання, чому до організації, чому немає в залі, ніхто не запрошує? Відповідь знають всі присутні, да? Відповідь однозначна, ну і, до речі, це і слава Богу. Я тепер конкретно по практичним речам. Компанія Denovo, як еталонний оператор хмарних послуг, почала з того, що ретельно вивчила статтю 15 угоди про Євроасоціацію. Стаття 15 – захист персональних даних. Держава Україна взяла на себе зобов'язання забезпечувати міжнародні і європейські стандарти захисту персональних даних. Правильно? Правильно. Почали з того, що міжнародні стандарти. З'явився стандарт ISO 27701 – створення системи управління персональних даних. Компанія Denovo, як еталонний оператор, зробила ресертифікацію стандарту 27201 в частині створення системи управління персональних даних. І на базі ресертифікованої системи управління персональних даних була система управління інформаційної безпеки, була створена система управління персональними даними. Причому в двох контекстах реалізовані були заходи – як контролера і як процесора. Процесор – це в контексті того питання, до якого ви там готуєтесь задавати.
Це на рівні міжнародної відповідності міжнародним стандартам. Крім цього, європейські стандарти. Є окрема стаття GDPR, яка передбачає там введення сертифікації. На жаль, ці процедури поки що в ЄС не реалізовані. Але цією паузою скористалися деякі органи сертифікації, які створили для себе свої власні програми, затвердили їх власним якимось внутрішнім документом і видають документ, який називається Compliant GDPR. Є в мережі інтернет, є достатньо прикладів, які засвідчують про те, що хтось вже отримав. Ми вникали в це питання, але все-таки компанія Denuvo, як головний оператор, вона вирішила йти по стандартам ISO і пройшла повністю процедуру. І ми так розуміємо, що ми, напевно, перші в Україні отримаємо цей сертифікат, який зможемо продемонструвати суспільству. Крім того, що є міжнародні стандарти, є європейські стандарти, нас зацікавило питання відповідності національним вимогам. Тому що ми патріоти, ми розуміємо, що Україна – це держава, яка повинна мати свої стандарти, повинна мати свої вимоги і спробувати їх реалізувати. Дякую вам за емоції. Дивіться, що було зроблено в компанії Denuvo. Всі хмарні сервіси, тобто G-Cloud, Hosted Private Infrastructure, канали управління приватною хмарою, ЦОДи. Для кожного із сервісів була створена унікальна система, комплекс засобів захисту інформації. І для кожного комплексу заходів була проведена підтвердження відповідності і отриманий відповідний документ. Я спеціально, навмисно не називаю, як називається цей документ, щоб нікого не дратувати. Проте, було для нас самих надзвичайно приємно було, що ми отримали підтвердження стосовно того, що наші національні вимоги, вони відповідають загалом і міжнародним стандартам в тому числі. І оця прошарок, тобто комплекс засобів захисту для всіх хмарних сервісів, які забезпечують конфіденційність, цілісність, доступність, вони тільки доповнюють. І виходить дуже цікавий ризикоорієнтований підхід і модель порушника, модель загроз, вона набуває зовсім іншого значення. Це в контексті цих питань. Далі, зважаючи на те, що далі будуть йти оцінки, я хочу сказати наступне, що зважаючи на те, що два органи, до яких приходилось звертатися, насамперед ми зверталися до омбудсмена. Зверталися два роки назад від імені громадськості, що є privacy impact assessment, які зробили французи, давайте от ми адаптували під українців, давайте їх розглянемо. Так, дуже дякуємо, покладіть, будь ласка, на стіл. Добре. Змінилися правила транскордонної передачі. Актуально, нагально, давайте адаптуємо, давайте. Так, дякую, покладіть, будь ласка, на стіл. Далі там. Розробили програму підготовки осіб, відповідальні за захист персональних даних при їх обробці. Так, дякуємо, покладіть на стіл. Це з одного боку. З другого боку, ми звернулися до Департаменту захисту інформації, тоді ще був Андрій Іванович Пушкарьов. Його деякі виконавці кажуть, що немає в нас НДТСІ, які стосуються хмарних сервісів. Немає. Андрій Іванович сказав, навіть якщо немає, давайте створювати разом. Я хочу сказати, що це започаткувало ту ініціативу, дало можливість реалізувати те, що нам вдалося реалізувати. Якби не було підтримки Держспецзв'язку, нічого б не вийшло. У мене своя суб'єктивна оцінка. Надзвичайно важко все це здалося, але якби не було підтримки Держспецзв'язку, на відміну від іншого органу, до якого ми дійсно шукали підтримку, тому що ми були готові розробити методики і погодитися з омбудсменом. Тому що було. Але вони, Пане Олексій, хвилина. Да. Хвилина буквально. Ми ще повернемося далі. Хвилина. Тепер хто винуватий, у кожного буде своя версія, що робити. Да? Я маю конкретну пропозицію. Зважаючи на те, що ще не висохли чорнила на указі президента про затвердження концепції реформування Держспецзв'язку, ви самі задекларували принцип державно-приватного партнерства. Тому от я закликаю всіх присутніх, давайте скористаємося цією можливістю, яку запропоновано Держспецзв'язку. Причому це все регулюється на законодавчому рівні. Є закон про державне приватне партнерство, в якому чітко прописані ролі, значення, є об'єкти, є механізми, які прописані. Все прописано. Denuvo буде, безумовно, звертатися за такою державним приватним партнерством стосовно конкретних напрямів, які намічаються. Я ще дуже надзвичайно важливе питання –
Ми звернулися до Олександра Володимировича з питанням, що, дивіться, в ЄС закінчилася робота над формуванням документа, який називається «Кіберзахист при використанні хмарних сервісів». Причому, зверніть увагу, в ЄС не в телекомунікаціях, а кіберзахист перший був розроблений для хмарних сервісів. Реакція. Зібрав начальника департаменту захисту інформації, начальника департаменту кіберзахисту. Будь ласка, підтримайте, допоможіть. Якщо потрібна допомога інституту, теж до ваших послуг. Це просто відношення органу, який надає допомогу. Дякую за увагу. Я готовий відповісти на питання. Так, Віктор Володимирович, дуже короткий таке питання, що адміністрація Держспецзв'язку як еталонна адміністрація Держспецзв'язку в Україні планує взагалі впроваджувати 27.0.1. Що там з ним відбувається наразі? Що там? Дякую. Перш за все, хотів подякувати вам, Олексію Івановичу, за такі компліментарні відгуки в наш бік. І зі свого боку, дійсно, хочу підтвердити, що це дуже гарний приклад такого партнерства, справді, державно-приватного. І нам було дуже цікаво співпрацювати в рамках цього проєкту. Для нас аспекти захисту персональних даних в хмарних середовищах дуже, дуже важливі. Це давно вже стало актуальним і дуже цікавим водночас. Справді немає НДТЗІ щодо захисту хмарних середовищ. Ми плануємо формувати вимоги до безпеки в хмарах. В той же час є певні складнощі з випуском нових НДТЗІ, але хочу зі свого боку підтвердити, що якість запропонованих технічних і організаційних рішень в рамках цього проєкту була надзвичайною. Тобто це дуже якісний і технічно довершений документ, і добре, що такі проєкти у нас з'являються. І саме головне, що вони з'являються в рамках фреймворку КСЗІ, який виявився настільки гнучким, що навіть враховує аспекти обробки і захисту персональних даних в хмарних середовищах. Відповідаючи на ваше питання, пане Володимире, хочу сказати, що із внесенням змін до Закону України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, які сталися майже півтора року тому, тобто в червні 2020 року, з'явилася можливість в переважній більшості інформаційно-телекомунікаційних систем замість КСЗІ створювати систему управління інформаційною безпекою відповідно до стандарту ISO 27001. Тобто ця можливість існує, стандарт гармонізований, існують вже компанії, які можуть акредитувати створені СУІБ, вони акредитовані в Національному агентстві акредитації. Тобто ця можливість вже існує, і Держспецзв'язку, яка не є фактично тут стороною в цьому процесі, окрім участі в розробці відповідного законопроекту, лише вітає цю можливість. І держава готова працювати з такими компаніями, які мають замість КСЗІ? Дуже гарне і практичне питання. Нам би хотілося, щоб такі системи управління інформаційної безпеки в органах державної влади і на об'єктах критичної інформаційної структури з'являлися. Але практика показує, що цей процес не є масовим. Чому? Виявляється, що і з одного боку кількість компаній не є великою, кількість фахівців, яка може створювати або сертифікувати КСЗІ СУІБ відповідно до стандарту, не є великою. І загальна вартість подібних послуг є вищою, ніж вартість створення КСЗІ, яка є також зрозумілою, і ринок, на жаль, недостатньо наповнений фахівцями, але це зрозуміла така стежка, яка вже відпрацьована там протягом останніх 20 років. Сподіваюсь, що буде з'являтися більше проєктів зі створення СУІБ. Ми, принаймні, зі свого боку будемо це тільки вітати. Дякую. Пане Трохим, до вас запитання. Нарешті до вас дійшли. Я бачив тези вашого виступу. Трохим Бабич – людина, яка впроваджує цифрові, трансформує, скажімо так, сектор освіти. Хотілося б побачити, почути від вас реальний стан справ. Що відбувається в секторі? Що відбувається, по-перше, починаючи від
того, наскільки легко впроваджувати це, трансформувати там освітню галузь в тому числі, і взагалі та трансформувати певні конкретні, скажімо так, об'єкти, закінчуючи тим, чи а чи є в нас взагалі кадри, які готові трансформуватися, і які готові впроваджувати трансформацію, які готові бути трансформованими. Дякую. Дякую. Якщо можна, почну з кінця, бо мені це звучить логічно, бо спершу треба кадри, потім починається трансформація, ніби так, як. Ну, взагалі, продовжуючи загальне питання про чи встигає країна за цифрова трансформація за безпекою, ну, мені здається, тут треба зайти трішки далі, трішки глибше. А чи достатньо нам взагалі спеціалістів в Україні відносно розробки програмного забезпечення? Якщо дивитись аналітику того, наскільки нам бракує спеціалістів, плюс докласти ці всі закони про імпорт 5000 спеціалістів за кордону, ну, я не знаю, хто в курсі, хто не в курсі, був закон, чи його хотіли вести, не знаю, що 5000 найближчих країн спеціалістів IT приїхали в Україну. І на фоні цього всього у нас ще є великі проблеми, як на мене, це слово, рівень довіри до академічної освіти. Тому що, на жаль, з тих чи інших причин він трішки не такий, як мені особисто хотілося. І люди, наприклад, надають перевагу якимось курсам освітнім, коли вони хочуть отримати професію. Коли якийсь курс дає якісь знання, я сумніваюся, що за ці 2-3-6 місяців буде достатньо часу для того, щоб розглянути інформаційну безпеку в галузі розробки програмного забезпечення. Тож, в результаті виходить така ситуація, що у нас є велика кількість спеціалістів, які дуже вузьконаправлені, які вміють робити якусь певну роботу, і в результаті у нас це трішки хромає, ну, як на мене. І це питання не тільки державного сектору, це, мені здається, більш загального. І от з приводу державного сектору, мені здається, що, умовно кажучи, до якихось вразливостей безпосередньо там дії чи якихось сервісів, здебільшого не доходять з двох причин. Перше, це певний необхідний рівень, вхідний для того, щоб почати це тестувати. Я не почну рандомно випадково тестувати ці сервіси, я не хочу сісти, ніхто не хоче сісти. Ось вже нарешті за допомогою, якщо я правильно розумію, USAID з'явився Bug Bounty, дії, клас, круто. От. І виходить, що нарешті ми потроху починаємо відкриватися. Але чи лишаємося ми настільки ж безпечними для країни-агресора? Це відкрите питання, і от згадуючи дійсно угрупування Армагеддон, це є яскравим прикладом того, що, ймовірно, ми безпечні, як в тому анекдоті про невпійманого Джо. І набагато простіше просто проводити апт-атаки, які постійно будуть нам складати масово комп'ютери, аніж намагатися отримувати наші якісь дані. Це з приводу, власне, спеціалістів і з приводу, власне, того стану, що у нас відносно чи встигає? Так, встигайте, просто є у вас ремарка, якщо коротко. Дуже коротко. Як професор, який 25 років викладав і займався підготовкою спеціалістів, що я можу зараз сказати? По-перше, багато або мало не IT-спеціалістів, а саме з кібербезпеки і з захисту інформації. На цей час зараз в Україні 52 кафедри готують цих спеціалістів за 125 спеціальністю. На сьогодні зараз на всіх роках навчання 6 тисяч бакалаврів і 1,5 тисячі магістрів навчається. Багато чи мало, не знаю, але в інших країнах навіть такого нема. В Польщі нема, в Казахстані нема, в інших країнах такої кількості нема. Якість – це питання. Я тут, але я хочу сказати, що вони випускаються не вузькі, я тут не погоджуюсь, а на зворот. Досить широко його готують. Що ми зробили в Держспецзв'язку? Ми робили, ну, на цей час, як орган, який політику формує, допомагає формувати Міністерство освіти та науки. Ми зробили дві речі. Перше, ми провели роботу і розширили галузь спеціальність кібербезпека та захист інформації і ввели нову спеціальність. Я вважаю, що, ну, гадаю, що скоро постанова буде від МОНу, і управління інформаційної безпеки. Тобто зараз ще дві спеціальності в нашому класифікаторі. Друге, що ми зробили, через Міністерство економіки ввели в державний класифікатор професій
нових 17 професій в галузі кібербезпеки і захисту інформації. І там вже є професії: і аналітик загроз, і аналітик вразливості, дізнавач, слідчий кіберзлочинів, фахівець з Security Operation Center реагування на кіберінциденти і таке інше, таке інше. 25 жовтня був прийнятий відповідний наказ, і це ввели такі професії. Що це дозволяє? Буквально 30 секунд. Це дозволяє тепер формувати у відповідності до законодавства України центри кваліфікації, проводити все додатково до базової освітні програми професійної кваліфікації і стандартизації, проводити відповідні сертифікаційні роботи по для, наприклад, бакалавров, магістрів за кібербезпеки за відповідною професією згідно цього класифікатора. І наступний крок, вже МОН це зробила, це визнавати відповідні сертифікати інших країн, наприклад, КІСа і інших, да? Де ці фахівці також визначаються, як зараз в нашому класифікаторі. Це такий шлях. Оце нам допоможе впорядкувати, як то кажуть, ринок праці або workforce. Да, дякую. Скажіть, а передбачається де-небудь кваліфікаційний іспит на відповідність там фаху? Коли будуть побудовані відповідно до як держави встроєні відповідні кваліфікаційні центри, тоді будуть впроваджені кваліфікаційні іспити. Але це останнє, да, в чергу? Да. Да. Ну, на відміну від сфери захисту персональних даних, де спочатку кваліфікаційний іспит, а потім Я знаю, що вас ця тема кваліфікаційного іспиту надзвичайно турбує, але от... Не мене, а розробників нового законопроєкту. Так, в тому числі. Трохимо вас... Так, дякую. Ну, по-перше, я казав не що освіта дає вузьку, а що ці от курси, які зараз надають перевагу. От. І тоді, якщо можна, до вас питання на уточнення, бо ви дуже велику таку відповідь дали. От ці от всі нові спеціальності, що, ну, ви сказали. Добре, нова професія і нова код спеціальності. Як це, по-вашому, вирішить проблему освіти зараз? Проблеми освіти взагалі вирішують не тільки введення в класифікатори галузі знань окремих спеціальностей. Стосовно цього у мене є своя така думка, я можу досить довго казати. Я рахую, що треба вводити галузі знань. Звісно ж, впровадження таким чином в нормативні документи от цих питань, які я казав, це не вирішують взагалі ці питання, але вони формують відповідне підґрунтя. І я зараз цією роботою займаюся, я це зробив разом з командою Держспецзв'язку для того, щоб підґрунтя формувати. А далі навчальні заклади можуть формувати відповідні освітні програми. Національне агентство з якості освіти відповідає і формує відповідну якість освіти. Вона може, орієнтуючись на ці професії, запрошувати в навчальних закладах, яким чином ваша освітня програма формує саме професію, а не взагалі фахівця, і це така стала робота. Це ж формує відповідну, як то кажуть, систему, методологію підготовки фахівця. Таким чином, це такий крок, який дозволяє будувати системну роботу. А звісно, проблему, взагалі проблему якості не вирішує, тому що, звиняйте, у нас найкращий вуз, вищий навчальний заклад країни, входить лише до який топ? Це поки не запустили президентський університет. Навіть в сотку не входимо. Тобто це така національна наша проблема, але працювати треба. Такі кроки дозволяють вибудовувати відповідну систему. Через професійну кваліфікацію ми можемо покращити стан ринку праці і професійності кадрів. Далі ми формуємо відповідний ринок, саме труда, для того, щоб фахівці йшли на працю, роботодавці знають, навіщо цей фахівець, у нього ж написано, що він саме фахівець, наприклад, з технічного захисту, або він з реагування на кіберінциденти, і у нього є відповідна кваліфікаційна вимога, і навіть він працює відповідно по напрямку в відповідній організації або там державній структурі. Це формує відповідне системне підґрунтя для покращення стану. Але стан дійсно не задовольняє. Мене особисто не задовольняє стан. А де взяти викладачів? Останнє питання, якщо можна, тому що ви просто розказуєте. Але, як на мене, питання куди більш фундаментальне. Ну, я можу трішки продовжити у форматі, якщо можна, все ж таки про освіту і своє бачення просто того, що зараз відбувається. Просто
Продовжуючи історію з планової економіки нашого улюбленого Совка і того, як ми формували спеціалістів за потребою на кожну країну, у нас, в принципі, просто склалось так, що у нас певним чином в 90-х роках був крах юристів-економістів, в результаті присіли технічні спеціальності. Потім за цим почалася певним чином корумпованість освіти, тому що можливо було вступити в університет за гроші, це вже закрили ЗНО, закрити якісь предмети, ще щось. І таким чином потроху ми починали забивати цвяхи в нашу освіту. І наразі ми виходимо, як на мене, на таку пряму, коли у нас наші ЗВО вже мають певні проблеми, знову ж таки, довіри до них безпосередньо, до освітніх закладів, але при цьому ми не перехопили і ініціативу. І коли в 90-х роках почалась, ну, грубо кажучи, у нас постійна інфляція, але менше з тим, коли в 90-х роках от все стартануло, все класно, все круто, але наші державні заклади вищої освіти, на відміну від закордонних, не почали намагатися працювати за моделлю якоїсь бізнес-орієнтованої. І через це наразі ми маємо наступну картину, що викладач в університеті не може мати еквівалентну зарплату спеціалістам на ринку. І тому ми можемо, ну, як на мене, вибачте, ну, наразі це дуже добре, що йде структуризація, безперечно, це дві речі, які необхідні, але, як на мене, це просто надто закриває питання, тому що мені здається, що основна проблема освіти тут полягає виключно в тому, де ми будемо шукати викладачів для цього всього. Дякую. Рівна, кризис викладачів і кадрів – це загальна українська проблема, я з вами погоджуюсь, яким чином робити. Так. Ну, ми плавно забігаємо на територію Міністерства освіти, у нас є ще пан Костянтин. Дякую, ми ще повернемося до цього питання. Дивіться, будуть питання з залу і ще буде серія невеликих коротких запитань. Пане Костянтин, вашого виступу, я певен, чекали всі в залі. І тому буду вдячний, якщо ви... Дуже коротко. 3 години. Плюс-мінус. Ну, у нас тут понеділка, часу достатньо. Чудово, прекрасно. Дякую. Мене звати дійсно Костянтин Корсун. Зараз я вам скажу правду, коротше. Свою півторагодинну виступ коротенький я поділю на дві частини. Перша частина, я, власне, хочу ось звернути увагу на тему нашої сьогодні дискусії. На це питання ніхто сьогодні не відповів. Чітко, так, щоб однозначно. Ну і другу частину я присвячу Держспецзв'язку. Тому спочатку по суті. Так? Цифрова держава. Міф і реальність, ну, звісно, всі ми розуміємо, відповідь очевидна, вона на поверхні лежить, це міф. Так? Це точно не реальність. Ну, тобто, можливо, це не повністю міф, тому що все ще не завалилося на... Так? Все ще якось тримається якоїсь там більш-менш чогось. Але це точно не реальність, і з безпекою у нас величезні проблеми в нашій країні. Я про це пишу, кричу, виступаю і так далі. Хто мене читає, той це знає. Отже, повертаючись до проблем, власне, міф чи реальність, це ближче до міфу, і... Тут я бачу наразі дві головні проблеми. Перша проблема, навіть не додаток дії. 340 державних баз даних і реєстрів. Вони в руїнах просто. От там безпеки практично немає. Вони робилися з 90-х років, там на колінці, з безплатного чогось, з зломаної вінди, там, ну, з костелів, палок і лайна. Вибачте, це ж можна казати таке слово? Окей. Я вже сказав. Виріжете потім. З прямого ефіру. Ми в прямому... Да. Все, я більше не буду. Так ось, 340 державних баз і реєстрів, і кожен належить якомусь окремому відомству, кожному цьому відомству вже корупційний механізм навколо цього створився і давно функціонує, і вони не хочуть віддавати, і навіть новостворене Міністерство цифрової трансформації прийшло, сунулося раз, два, три, їм дали по носу, і вони відсунулися назад, і проблема не вирішується. Да? Ось вперше я почув, що якийсь законопроєкт подається, ну, хтось там подає, про якусь уніфікацію, систематизацію, щось баз даних. Ну, власне, за 2 роки я не бачу просування цього позитивних. Так? Це стосовно безпеки баз даних і реєстрів. Ну і, звісно, додаток «Дія». Да?
Я хочу, ось, хто ще не знає, камінаут такий, я за цифровізацію, слухайте, люди добрі, я за цифровізацію, тому що це прогрес, це позитив, це покращення, це полегшення бізнесу, це купа-купа ніштяків, це, ну, глупо чинити спротив прогресу, да? Це нереально. Тому я за цифровізацію, але за розумну цифровізацію, за безпечну цифровізацію. А державні електронні послуги, вони надаються у багатьох країнах світу значно безпечніше, без додатку Дія. Це дійсно ніхто у цьому світі, у світі не додумався до такого. Тобто хтось думав, рахували за якісь ризики, оцінку ризиків проводили, да? Але ніхто не ризикнув ось таке запроваджувати на 40-мільйонну країну, тим більше. Да? Навіть маленькі країни, вони йшли різними шляхами, там і електронне голосування, і так далі, і так далі. Це дійсно унікально, більше ніде такого немає, і це не дуже добре, насправді. А ось пан Євген гарний приклад наводив, що поліцейського планшеті все є. У держави, умовно кажучи, всі наші документи є. Єдине, що треба умовному поліцейському, да, ось зупинили мене, ваші права, забув вдома, окей, назвіть своє прізвище, Костянтин Корсун, дата народження, тра-та-та-та-та-та-та. Він подивився на ОЮПИКу, каже, о, так це співставив, все, права є, тих паспорт є, страховка є, все там у нього в планшеті є. Навіщо це переводити все в додаток, в абсолютно неконтрольовану і ризиковану середовище, де операційна система одного розробника, виробник апарату другого, а ще 10, 20, 30 додатків, якісь шпигунські, там, хто знає, це абсолютно неконтрольоване середовище, ризики величезні. Тому принципово ось ця модель, вона, ну, була розроблена без урахування знань всього людства, за останні там десятиліття, тому що там просто в команді не було людей, які знайомі з кібербезпекою взагалі і зараз немає. Да? Наскільки мені відомо, в Мінцифрі немає жодного фахівця, більш-менш пристойного рівня архітектора, а головний архітектор Дії досі вважає, що security through obscurity – це класна штука і треба нею користуватися. Да? Ось. Ну, тобто, я можу довго на цю тему власне розповідати. Але я хочу перейти до другої частини, власне, про Держспецзв'язку. І я хочу перше подякувати представникам за те, що вони сьогодні ні разу не збрехали. А це велика рідкість серед державних чиновників. Ну, тобто, на питання не відповіли, по суті, да, щось там, я не зрозумів жодної відповіді, але жодного разу не збрехало. Це прекрасно. І, ну, і досить про хороше. Правий Віктор Жара у тому, що дійсно Держспецзв'язку – це унікальна організація. Це суміш бульдога з носорогом таке, що воно не має існувати в такому вигляді. Просто фельд'єгерський зв'язок, концерни РРТ, 17 чи 20 державних підприємств – це монстр, який невідомо, ну, яким чином, навіщо він. Це служба спеціальна, є урядовий зв'язок, польовий зв'язок – окей. Ми ведемо війну, це потрібно, це корисно, полки оці всі, дроти в полях, там, польові станції, все це добре, це хай буде. Але кібербезпека – це не властива функція. Ну, власне, почалося, можливо, воно і правильно колись, дуже давно, але зараз, ну, ось Держспецзв'язку довело, що воно не здатне, і тут звучало слово «довіра» багато разів. Так от, довіри нуль. Немає Держспецзв'язку, при слові Держспецзв'язку люди шарахаються, КСЗІ, вони тікають, вони хапаються за голову, бо це хабарі, це корупція, це півроку оці біготні, гроші, заноси, ці папірці тонни. І воно не працює. КСЗІ фіксує лише стан на певний момент, застарілими вимогами, але стан. Ну, точку, яка застаріває на наступну секунду, як підписана атестат відповідності КСЗІ. І про державне приватне партнерство. Теж звучало, теж часто пишуть різні чиновники на всіх трибунах. Дуже класно. Але довіра – це ключовий момент. Приватне державне партнерство, воно засновано на довірі. Якщо і рівноправі партнерів. Цього немає. Те, що намагаються зараз державні органи під видом державно-приватного партнерства запровадити, це просто адміністративна вертикаль командна. І ось ці ваші організаційно-технічні схеми,
моделі і структур. Моделі, да, яка ще, до речі, ще розробляється. Я сьогодні. Ні, я сьогодні от сидів там у Фейсбуці, ваша служба написала, що розробляється. О, хтось запитав. Я можу скріншот я показати. Ще не готова, тобто. Ось, не важливо. Вона цементує лише існуючу вертикаль адміністративно-командної системи. Ну, ось ця модель, ту, яку я бачив рік тому чи півтора, вона, власне, нічого нового не додає. Вона цементує, що ось ми зверху, а ви нам всім винні. Да? Ми вас будете контролювати. Знов-таки, Держспецзв'язку. Чудове було питання. Формує державну політику, реалізовує і контролює виконання. Три в одному. Як це? Я сам себе, ну, я і гаїшник, я і водій, і я і Верховна Рада. Ну, як це так? Це не може так бути. А один хтось має форму. Тобто це корупція от, автоматично, коли дві або більше функцій одному органі. Ну, це ви прекрасно знаєте. І, мабуть, ви також. Так от, стосовно державно-приватного партнерства, за таких умов його не буде. Ну, тобто буде звичайний розпил, там якісь тендери, якісь фірмочки навколо, і так далі. Того нормального державного партнерства, державно-приватного, його не буде. Тому що це рівноправ'я, а держава ніколи не віддасть свої функції. Ну, що ось ми головні і все, на цьому питання закінчується. Комусь віддати свою монополію ніхто, держава не згодна, не хоче, не буде. Я на цьому особисто переконався за останні роки. Тому що пропонувалися моделі, які, ну, дійсно там... просунуть нашу країну у плані кібербезпеки, просто ривок такий зроблять. Але ні, немає розуміння, є держава, все під себе підгрібає, або ми головні, або ніяк. І ось ніяк продовжується. І буде продовжуватися. І доки існує ось Держспецзв'язку вважає себе головним у питаннях кібербезпеки, хоча ні, з такими зарплатами, з такою кваліфікацією, сорі, такого не буде ніколи. І НКЦК, РНБО також себе вважає головними. І навіть Мінцифра себе вже не називає, але вважає там, да? десь собі там тихенько. І ще скільки там, всього 9 основних суб'єктів забезпечення кібербезпеки. 9. Розвідувальні органи – це 3. Це розвідка, це військова розвідка, зовнішня і прикордонних військ. 9 всього. Мені це недавно так сказали. Ось. Це стосовно... Ну, я ще можу теж багато... Якщо можна резюме коротко. Резюме. Так. Тому що кейс вже... Байдена. Хтось може пояснити, що це було? Офіційно. Це ось... запитання буде так. Так. Я можу ще задавати питання. Кейс Рябошапки і чому... Що таке кіберцентр UA30, який ось я бачив, дівчата тут в масках ходили. І он, у пана Віктора на футболці написано. Чи це одне те саме з Сертією, і чому це ось теж пан Олександр казав, що розвивати мережу кіберцентрів. Ну, це ж перейменування одного в інший, це не розвиток мережі. І вони і не, на інших, вони не командним способом створюються. Вони від знизу, від потреби мають розвиватися. Власне, я думаю, що я там наговорив уже ще на так, і вже є відповідь, як сказав класик, от і встретились. Олексій Вискуп має кілька. Так, дякую. Так. Перша частина виступу стосувалася більше Мінцифри, так? Тому я прокоментую. Дійсно, ви попросили підсумувати Костянтина свій виступ. Я підсумував його так, що дійсно, Держспецзв'язку жодного разу не збрехали, на відміну від Костянтина, бо він дійсно збрехав дуже багато разів під час свого виступу. Я коротко прокоментую головні напрями його виступу, тобто по реєстрах. Дійсно, ні для кого не секрет, що реєстри, скажімо так, нам дісталися дійсно в жахливому стані, не ми їх створювали. Ми вперше їх порахували, як ви знаєте, і цю цифру, яку називається, порахували її ми. Ми чітко визначили, які з них створені по закону, які не по закону, кожен з якому статусі. За
Останні два роки сказати, що нічого не відбулося, ну це повна брехня, тому що за останні два роки з базовими реєстрами відбулося дуже багато. Я це розказував під час виступу, зокрема, з точки зору стандартизації внесення інформації, стосовно захисту внесення інформації. Я можу по кожному базовому реєстру розповісти, як раніше вносилася, зберігалася, логувалася інформація, як це працює зараз. І які реєстри ми повертали, їх не один, повертали з приватної власності в державну власність під контроль держави. Тому це перший акцент. Другий акцент про закон, що ви почули вперше, це також характеризує вас як експерта, бо цьому закону два роки. В першому читанні він був ухвалений минулого року. Кількість обговорень цього закону було, мені здається, за 30 публічних в такому форматі, не в такому форматі, на базі комітету, не на базі комітету. Перше читання було рік тому, друге читання, ми сподіваємося, через тиждень. Це фундаментальний закон, як я сказав, який чітко визначає стандарти, вимоги до функціонування, створення, обміну даними в реєстрах, і там дуже багато також стосується захисту. Далі, що ще було? Стосовно відсутності архітектора, як там ви там сказали, в міністерстві, це свідчить про те, що у вас дуже далеке уявлення про державну службу. Якщо ви уявляєте, що в міністерстві... Відсутність фахівця з кібербезпеки. Ні, ви сказали, системного адміністратора немає. Давайте, я ж детально... Уважно, там слухав, запис є. Я вас не перебував. Да, давайте, можемо поспорити, що ви так сказали? Да. Під що угодно, да, що немає адміністратора. Немає у вас фахівця з кібербезпеки належного рівня. Я вас не перебував, ви сказали адміністратора, запис послухайте, я готовий поспорити про що завгодно з вами, що ви так сказали. Я нотував себе. Так, далі. Тому ви точно не являєте, що системного адміністратора не може бути. Який так. Рухаємося далі. До того, що при створенні додатку не було залучено жодного фахівця, який хоч щось уявляє в безпеці. Ми завжди казали, і ми це відверто кажемо, не скриваємо, показуємо в звітах і всюди, що ми взагалі залучаємо кращу експертизу, це наш принцип, від створення бренду діє, до розробки, до всього. І ви знаєте, що створення і архітектури, і там, технологічного стеку, і все інше, і бізнес-процесів технологічних, додатки діє, працювала компанія EPAM. Якщо, я не знаю, у когось є там запитання або щось до компанії EPAM, і там дійсно кращі архітектори і кращі фахівці приймали участь в проєктуванні додатку «Дія». Тобто мені здається, що казати, що там не стояли рядом фахівців, це маніпуляція, це брехня, я не знаю, як це називати, але це точно не відповідає дійсності, бо архітектори EPAM проєктували «Дії». Якщо компанія, яка створює нереально складні системи по всьому світу, сказати, що вона некомпетентна, не знаю. Компанія, яка точно там входить в топ 2-3 в Україні і в топ, я не знаю, 50 у світі, а може і менше. Тому це так коротко підсумовуючи. Що стосується застосунку, також до двох спікерів, а навіщо потрібен застосунок? Якщо навіть почитати звіт ООН, який один з єдиних взагалі робить якийсь такий аналіз, що відбувається в світі, які тренди, то, безумовно, останнім трендом є mobile first. Це все одно, що сперечатися, чому ми маємо доступ к соціальним мережам або к інтернету в телефоні. А чому не на комп'ютері? Чому там в телефоні в нас з'явилися такі можливості? Бо це набагато зручніше. Це відкриває набагато нові можливості, функції та інше. І знову ж відчувається, що ви ніколи не стикалися з процедурами, скажімо так, публікації державних мобільних застосунків. Знаєте ви, наприклад, скільки Apple погоджував публікацію цифрових ковідних сертифікатів? 1.5 місяця. Тобто... Я відповів на це питання. Ні, це не можу. Це ви якось там один з одним міфами обмінюєтесь і друг друга їх поширюєте. Ні, це невірна інформація. Тобто я відповідаю, було питання, навіщо мобільний застосунок? Я відповідаю, навіщо мобільний застосунок? Бо це сучасний тренд. Так, дійсно, багато країн розпочали розвиток електронних послуг, там Естонія в 2001 році, там багато європейських країн раніше. Очевидно, що тоді розвиток мобільних технологій не дозволяв робити те, що можна робити зараз. Це очевидно. А ще раз відповідаючи на питання, навіщо давати мобільні послуги, бо це також навіщо давати мобільний інтернет, мобільні застосунки банкам і таке інше. І далі, що стосується перевірки, яку здійснює там Google, Apple,
особливо державних мобільних стосунків, це перевірки здійснюються не лише технічною складовою, а й юридичною складовою. Щоб опублікувати цифрові ковідні сертифікати, ми навіть, не дивлячись на наш великий досвід вже праці і публікування цих мобільних застосунків, ми найняли двох експертів по, скажімо, полісі Apple, одного з Сан-Франциско, другого з Литви, мені здається, які спеціалізуються на цьому, які нам допомагали проходити цю перевірку, бо там не те, що перевіряється кожна запитання відповідне працювання функції, там перевіряється все 10 разів. І опублікувати, як ви там кажете, якийсь там трейсинг або щось інше, не те, що неможливо, це взагалі, ну, це навіть не фантастика, це якась, ну, глупость, вибачте за слово. Тому це ж не монолог. Я відповідаю на питання, які були задані. Були ж питання. Ви сказали, навіщо мобільний застосунок? Я відповідаю. Добре, тому відповідаю зараз. Дуже багато країн зараз вже переходять на мобільні електронні послуги. Тобто це очевидно. Подібний застосунок є в Італії. Подібні застосунки, я, ну, можу там дати голову на вісі, з'являться там через рік-два по багатьох країнах Європи. Просто вони набагато бюрократичніші. Ми спілкуємося з усіма CEO країн Європи, точно всі планують це запроваджувати, бо це вимога часу, це тренд mobile first. Всі працюють зараз в мобільному застосунку, в планшетах, і всі послуги будуть з'являтися цих технологій. Можу довго продовжувати, але... А opt-out? Так. Opt-out буде? А було таке питання? Ви обіцяли мені ще на півроку тому. Так, я не обіцяв, я сказав, що я відношусь до цієї пропозиції, ну, позитивно. Я її розумію, але, чесно кажучи, поки що у нас не дійшли руки, бо ми зараз, ну, тобто, нас ковідні сертифікати поклали там 24/7. Ну, я думаю, що така функція, ну, я думаю, що вона з'явиться, це не проблема. Тобто, я публічно ж виступаю, я не бачу в цьому проблеми. Дякую. Я думаю, що пану Костянтину є що сказати, але можна для початку, у нас ще буквально, у нас небагато часу лишилося. Хто зі спікерів встановив собі дію? Підніміть руки, будь ласка. У кого є дія? Ага, дякую. Пане Костянтин, якщо є коротко, буквально хвилина, що відповісти, якщо ви вважаєте за потрібне відповісти? Ну, звісно, вважаю за потрібне відповісти. Ось тут пан Вискуп, який найбільший брехун, мабуть, з усіх чиновників, так, які за всю історію, так? Ну, якщо він у нього відкритий рот, він бреше. Я попрошу. Добре, все. На цьому все. Ось дивіться, приклад просто. Маніпуляція сходу про розробку першої версії компанії EPAM Україна. Це була перша версія, яка проіснувала з лютого до 2020 до жовтень. Жовтні Федоров анонсував розробку Дія 2.0, розробки ДП Дія. Тобто це вже те, що ми знаємо, це розробка ДП Дія, а не компанії EPAM. Тобто претензії до компанії EPAM могли бути з період з лютого 2020 до жовтень. І ось ця сходу маніпуляція, да, просто показує одразу, який рівень того слова, якого вже не можна тепер мені казати, да, у пристойному товаристві. Так само стосовно, якщо я там десь обмовився, і ще раз повторю, у Міністерстві цифрової трансформації немає фахівців з кібербезпеки експертного рівня, так? Якщо я якось обмовився. А архітектор Дія, здається, його прізвище Родін, написав про security through obscurity, що цей принцип начебто ніхто не відміняв, чи щось якось таке, що він ним керується. Ось, власне, все дві ремарки, які я хотів сказати. Дякую. Я нагадаю, що нас, крім людей в цьому залі, дивляться люди, які хочуть конкретних відповідей на конкретні питання. У нас буквально так, будуть питання залу, і два питання у нас зараз на даний момент є від, які я просив ставити онлайн. Перше питання до Денову, ще мені прийшло. Денову, зберігає персональні дані користувачів Дії, так чи ні? Треба взяти повідомлення, яке зробило про обробку персональних даних, і все в відповідності до того. Ви, як представник Денову, зараз можете сказати точно? От у нас глядачі не вміють шукати, не знають, забанені в Гуглі. Зараз мають єдиний доступ до нашої сторінки на Фейсбук, де зараз йде трансляція. Зберігає персональні дані чи ні? Як процесор. Що це значить? Процесор. Не контролер,
в термінах українського законодавства це володілець персональних даних, а процесор – це розпорядник персональних даних. Як процесор ми… Зберігаєте персональні дані громадян. Так. Дякую. Хорошо. Ще одне. Так, давайте ми зал спочатку, в залі, там далі. Вітаю. Я, наскільки зрозумів з питання панельної дискусії центрального, що це не зовсім фахова дискусія, а вона розрахована і на невігласів. І от я, як там головний невіглас, ти не один. Хотів би... От я слухаю дискусію, і справді вона виглядає експертною, але для мене це трішки як метафізика, щось таке далеке, тобто є різні опінії, які там б'ються, ось навіть загострення було невелике, що потішило глядачів, я думаю. Ось, я хотів би, щоб експерти описали кілька сценаріїв того, як саме дія може бути враженою, і як саме персональні дані там або ще щось можуть зловмисниками з додатку викрастись. Так, дякую. Окей, я би попросив, дивіться, ще уточнити це питання в тому ключі. Який обсяг цих даних можна вкрасти через дію з телефона? Так, так. Якщо, да, давайте, пане Костянтин, тут... давайте ви почнемо. Да. Так, якщо... Тому що, да, держпідвізку не признається. Дивіться, додаток дія – це додаток, да? Власне кажучи. Він складається там з... Там, клієнтської частини, там, серверної частини, там, транспорт між ними, там, API і так далі. А все це керується з мереж. Мереж Міністерства цифрової трансформації, чи ДП «Дія», ну, чи хмарних якихось мереж. Це купа людей, які там працюють, там, ну, скільки там, я не знаю, 100-200 людей, розробники і так далі. Вони десь на репозитаріях там зберігають код, накатують десь якісь апдейти, щось там начебто вдосконалюють, там, покращують функції і так далі. І оце саме вразливо, мережа розробників, да? Там можна провести 10 баг-баунті, там знайти 100 вразливості, все пофіксити, фантастика, звісно, але, ну, таке можливо теоретично, да? І все буде, і мобільна частина обфускована до напівсмерті, там, і API, все класно. Але хакнути мережу розробників, які сидять там десь на парковому, ну, це абсолютно реальна задача. Тобто через соціальну інженерію, через прямий хак, через ще купу різних там, чого завгодно, флешка, як зі Stuxnet'ом було, да? Зайти в систему розробників, закріпитися там всередині. Я не знаю, як там у них це, чи у них є взагалі якась безпека, але це найбільш вірогідний вектор атаки на дію. Так? І ось, закріпившись в системі, ну так хакали всіх. І Google, і Twitter, і Sony, і усі найбільші компанії. Саме приблизно за таким алгоритмом через... Що буде, да, ви хочете уточнити? Ні, я ось, якщо ви кажете, що там найбільш ймовірно це з серверної сторони, ну, зі сторони розробника самого робити хак, то тоді, ну, як я розумію, всі паспорти і всі дані, вони в дію і так вже внесені, як користувач тільки даю згоду на те, щоб вони в моєму додатку з'явилися, але на серверах вони і так є. І тоді, як користувачу, мені на цей хак, в принципі, все одно. Ні, ну, дивіться, у дії немає, дійсно немає доступу. Тобто вони, ці документи, як були в базах даних, так вони і залишаються насправді. Да? Їх там умовно не хакнули, там, ці бази даних. Да? Але дія – це транспорт. Транспортний коридор між базами даних і вашим смартфоном. Умовно, дуже спрощено там. Да? І ось якщо зайти зі сторони розробників, да, це, ну, якщо це там ось так, така структура дії, умовно кажучи, то ви десь збоку до неї заходите, там де, ну, мало очікується, умовно кажучи. Да?
І тоді ви отримуєте вже до вихідного коду доступ, да? До апдейтів. Ну, власне, як у нас було з NotPetya. Сервери апдейтів, тобто SupplyChain Attack, сервери апдейтів, шкідливе ПЗ зашили в апдейт і надіслали. Так само можна зробити з дією. І ну, уразити користувачів дії. Тобто з новим апдейтом дії вам приходить звір, грубо кажучи, да? Який вже далі там... Але ну, тут некоректно казати, що постраждають якісь документи, тому що вони зберігаються десь там на серверах, до доступ до яких... Ну, тут є певні ризики окремі. Ну, тобто, що хтось вже сторони дії зайде, і якесь казино буде робити в моєму телефоні. Ну, це ризик для вашого телефону і для тої інформації, яка там знаходиться. Раптом виграєте в тому казино, теж, ну, таке тут плюс-мінус. Тобто, ну, щоб зруйнувати базу даних, треба отримати доступ до бази даних, власне, а їх 340. Пане Олексій, буквально дві фрази, тому що є ще... Так, дві фрази, дійсно. Архітектура запланована таким чином, що... бази цих документів на рівні дії не існує. І дійсно, кожен запит з телефона – це є разовий запит до відповідних реєстрів, і це разовий запит, це зафіксовано протоколом, і навіть якщо ми там допускаємо якусь атаку на цей середній рівень дії, то ми розуміємо, що існуючі протоколи взаємодії з реєстрами через Трембіту, вони ну, навіть в гіршому сценарії не дозволяють масовий виток інформації. Вони дозволяють там атаку на якогось користувача, але оновлення діє, як було сказано, так не випускає, це повна фантастика. Ну, тобто, це смішно, як було сказано. Ну добре, я не буду це коментувати. Що стосовно ЄПАВа, мене ж назвали брехуном, хоча я так не звертався до експерта. Саме так сказав. Так, я сказав, що ви збрехали. Так, а не перехід на особистості. Я навів факти, де ви збрехали. І щодо ЄПАМу. Дійсно, розробка стартувала в вересні 2019 року. І до жовтня мобільний застосунок 2020 року розробляв ЄПАМ. Після цього розвиток додатку перейшов до ДП «Дія». Перший розвиток відбувався під контролем ЄПАМу. До ЄПАМу взагалі питань не може бути. Питання до нас. Я просто розповідаю, як це було. Я жодним чином не збрехав. Я сказав, що архітектором дії був ЄПАМ. Розвиток дії забезпечує ДП «Дія», але після розвитку перших функцій ЄПАМ проводив код-рев'ю і повний аналіз процесів і як були створені перші функції. От чиста правда, я не знаю, де я тут збрехав, я повторив трошки детальніше. Дякую. Дивіться, я тут із хлопцем, який щойно задавав, ми, скоріш за все, єдині гуманітарії в цьому залі. І п'ять чоловік, майже шість чоловік, тобто 10%, 10% гуманітарію в цьому залі, нам розуміти, частина цієї дискусії дійсно в багатьох питаннях видає людині, звичайному користувачу, набагато цікавіше знати, вибачте, мої дані захищені чи ні, де вони лежать. От ми знаємо, що вже що дані лежать в Деново. Раніше нам Мінцифра неодноразово заявляла про те, які що... Які дані? Ви ж плутаєте так, трошки інформацію. Я запитав конкретно, персональні дані, Деново зберігає персональні дані користувачів? Ну, дійсно, ми розміщуємося в Деново, це очевидно. Окей. Звідти вони можуть витекти? В мобільному застосунку «Дія» даних користувачів немає, але є портал «Дія». В порталі «Дія», безумовно, є кабінет громадянина. Цей кабінет громадянина, звичайно, накопичує певні персональні дані. Ті дані, які користувач там остав, це зрозуміло. Такі дані зберігаються в Деново, але Деново не є їх розпорядником, не є їх адміністратором. Це нічим не відрізняється, якщо б сервер стояв там десь. Тобто це фактично вони забезпечують лише інфраструктуру. Так я ж про це й говорю. Так, ні, ну ви задаєте так питання, окей, що начебто якісь дані в них. Дані не в них. Тобто це є захищений периметр, доступ, окей, до якого є тільки у нас. Це все одно, що сервер стоїть, я не знаю, де ви хочете, щоб сервер стояв? Під столом у міністра? Ну, вони знаходяться в захищеному периметрі. Ну, я просто поясняю, так, питання так, трошки задано, окей, було, мені здається, некоректно. Коли от у молодого чоловіка викрадають телефон зі встановленою дією, зловмисник може використовувати його дані, отримати доступ до його даних? Ну, як мінімум, в нього є пін-код на дію або інший інструмент ідентифікації в дії, як мінімум.
Друге, як він його дані може використати. Ну, якщо він використовує додаток офлайн, то, ну, мені здається, має бути тут маніпуляція людини, яка перевіряє, бо не буде співпадати ні фото, нічого інше при перевірці QR-коду. Якщо ми кажемо про шерінгу, то та постанова, яку сьогодні згадували, вона передбачає, що шерінг робиться виключно за електронним підписом особи. Тому я не уявляю моделі атак для того, щоб дані були використані в мобільному застосунку Дії. Без зловживання там, працівником банка або кимось, але таке зловживання, якщо трапляється, воно трапляється там з будь-якими документами. Окей, ще короткий нюанс. Якщо ми сьогодні говоримо про безпечно доступну державу, говорилось кейс Рябошапки, кейс Джо Байдена. Що це в біса таке і чому зараз СБУ робить власну АЦСК? Хто може відповісти із спікерів, хто орієнтується в цьому питанні? Поясніть, будь ласка. Относительно відносно кейсу Джо Байдена. Дійсно, це, якщо проводити технічний аналіз, я коротенько скажу таким чином. По-перше, була зроблена вдала попитка про проходження електронної ідентифікації за сертифікатом, який видав відповідний центр сертифікації. Це була електронна ідентифікація. Це не використання цифрового підпису, не підробка під цифрового підпису і не використання у подальшому цифрового підпису, як такого. Це був кейс саме електронної ідентифікації. Електронна ідентифікація на цьому сайті здійснюється відповідно до протоколів і регламентів, які є в відповідному центру сертифікації і на сайті, де реалізується протокол електронної ідентифікації. Відповідно стандарту X509, який у нас гармонізований, при проведенні електронної ідентифікації за, із використанням сертифікатів відкритого ключа, сертифікатів, можливо, деякі спрощення протоколів звіряння цепочки сертифікатів. Тобто, коли здійснюється накладення цифрових підписів, вони звіряються побітно увесь сертифікат. Ну, це така спеціальна інформаційна структура. А в деяких случаях стандарт дозволяв використовувати, не перевіряти тільки окремі поля. Ось вивчення саме таких протоколів і системи електронної ідентифікації зловмисникам вдалося цю вразливість використати для того, щоб пройти ідентифікацію. Ну, звісно, по-перше, це виявили, по-друге, швидко відреагували, по-третє, вивчили технічно цей кейс і ці вразливості врахували, внесли відповідні зміни. Зараз можна казати з високою імовірністю, що така атака, повторюватися більше не зможе. Це стосовно саме технічного кейсу. Можна більш детально розповідати, але це для цієї аудиторії буде для гуманітарів одну фразу додам, деталі. Добре? Щоб було розуміло. А з точки зору вже правового аспекту, це вже робота правоохоронних органів, я тут не можу коментувати, бо я професіонал з іншої сфери. Окей. Оце по кейсу Байдена з технічної точки зору. Я лише до того, що не потрібно порівнювати кейс Рябошапки і Байдена, який дуже порівнює. Рябошапка, всі розуміють, що це було видано підпис, скажімо так, реальний підпис по незрозумілим документам іншій особі. Що стосується Байдена, то тут не існує такого електронного підпису, і скористатися таким підписом для накладання, підписання документів було неможливо. Як вірно зазначив Олександр, мова йде про, скажімо так, певне недопрацювання в даному саме випадку протокола ідентифікації. Ну, тобто, в цілому, ну, це максимально різні кейси, їх поєднувати ніяк неможливо, і жодного, скажімо так, порушення центру з точки зору там видачі електронного підпису не було. Я бачу, Євген Примчук є короткий. Пофілософствувати, так, у нас вже покидає насправді дуже так, мало вже. Дуже мало часу філософствувати, бо ласка, давайте секундочку, просто секундочку, так, просто. Так. А тут часто я постійно дергаюсь за телефон, це не за те, що мені тут скучно, чи мені тут срочно треба якісь коментарі залишити в соцмережах. Мені тут пишуть повідомлення. Живі люди і пишуть вони в основному про те, що давай якийсь шоу, давай Рубілова, давайте ще що-небудь. От пан позаду задав питання там, сказав: "От тут якесь шоу починається". Дійсно, мені дуже грустно на це все смотреть, тому що 2014 року після Майдану ми займаємося цими питаннями електронної демократії, електронного врядування.
Ми перші люди, які в Україні зареєстрували такий інструмент, як електронні петиції на рівні міста. Ми ті люди, які з якоюсь Дімою Дубілєтом і з Білявцевим створили інструмент iGov, можливо, ви пам'ятаєте. Потім розумне місто, потім ми займалися великими державними інструментами. І я бачу, що 2014 рік і 2021 рік – це як небо і земля. Насправді, у нас дійсно дуже круто, дуже багато чого крутого реалізовано. Покращилось життя, покращилось умови, покращились інструменти, які зараз є. Швидкість обробки, збільшилась кількість державних послуг. Це точно є, це 100% є. Мене, як фахівця з інформаційної безпеки, дуже гложить сам факт, що не можуть фахівці об'єднатися між собою. Я вже другий рік з 2019 року дивлюся, як це йде обмін какашками. Вибачте, ти вже сказав, Інна, ти вже я продовжу. А проти кого ми воюємо? Проти самі себе? Проти дурості. Проти дурості воюємо. Ну, наприклад, Олексій Вископ, наверное, теж скаже, що якби, ти не прав, да? Ти скажеш, він не прав. І що, до чого ми прийдемо? Да? Давайте взаємоядерне унічтеження. Оце мені абсолютно не подобається. Я прихильник того, щоб, можливо, якусь такі дискусії, можливо, не відповідають зараз на всі питання. Мої, наприклад, питання залишили всі при мені. Але це дасть старт, можливо, до якогось діалогу, який призведе до того, що спеціалісти, фахівці, можливо, з різними, абсолютно різними точками зору на щось. Да? Мені не подобається мобільний додаток, у мене для цього є 11 пунктів, чому він мені не подобається. Пояснювати мені, що там, ну, подивись на Angry Birds, подивись, всі на мобілки переходять. Ну, хай переходять. Ну, це мобільний додаток держави, да? Можу це довести. Але для чого? Ну, давайте ми зберемося, тоді зрозуміємо, якщо вже курс партії вибрав такий. Тобто з них є візія, тобто мені треба піти вставати міністром, да, я зі своєю візією прийду, там, припустимо, чи Льоша, Петя, Катя, неважливо. Якщо вже є візія Міністерства цифрової трансформації, тоді давайте всі разом зробимо так, щоб ця візія була безпечною. Ось мій філософський коментар. Супер, хороший філософський комент. Одна фраза, два питання, і ми завершимо, тому що тут уже... Дякую. Я просто, розуміючи, що наша дискусія добігає кінця, хотів би три важливі речі сказати. Перша річ. Я би дав вам по хвилині ще в кінці тоді. Давайте тоді питання. Так, питання, будь ласка. Тільки давайте дуже коротко, бо ми вже out of time. Пані Оксана. В мене дуже два коротких питання до двох Олексіїв. По-перше, дуже дякую організаторам за чудовий захід, але я не побачила в програмі фуршету за рахунок Деново. Це перше питання. Якщо воно буде в іншому місці, в інший час, то, будь ласка, запрошуйте нас. А друге питання до іншого пана Олексія. Скажіть, будь ласка, ви абсолютно справедливо зазначили, що реєстри ви отримали в жахливому стані. А від кого ви їх отримали? Перепрошую. Пане Олексій, це до вас питання. По прізвищам сказати, чи що? Ні, ну я ж не розумію питання. Ну, якщо ви... Від державних органів? Ні, якщо ви намікаєте, що я працював в агентстві, так ми їх порахували в агентстві. Я ж, відповідаючи на питання, сказав, коли ми їх порахували, закон був написаний ще агентством. Тобто, ну, реєстри нові, після там року 14-15-го, я не пам'ятаю, які були створені, майже ніякі. Тому і ми не створювали реєстр. Ми зараз лише там оновлюємо найбільш ті, що в жахливому стані, тому, ну, питання, можливо, трошки некоректне. Дякую. Ще питання у нас. Там хто мав? От хлопчина. Працюєте? У мене таке питання. Дивіться, відповідно, відносно нещодавно користувачі смартфонів на Андроїді, вони мали можливість встановити собі фейковий додаток «Дія», і відповідно, тобто там в них були ковід-сертифікати, і вони могли проходити абсолютно спокійно. І просто, ну, складається таке враження, що не дуже в це, ну, не дуже вже і складно, тобто повторити подібну річ знову, але що заважає людям піти трохи далі і підробляти паспорт, водійське посвідчення, ну, і тому подібне, і тому... І відповідно таке питання, тобто хто і як з цим має боротися, оскільки, ну, безумовною складовою безпечної держави є те, щоб люди не підробляли документи. І відповідно, знову ж таки... А що саме документом ви бачите? Тобто, ну, от що в додатку є документом? Ну, крім от паспорт, що саме ви дивитесь на цей, що ви вважаєте паспортом, що ви вважаєте документом? Весь інтерфейс чи конкретно своє ім'я, прізвище по батькові чи фотографію? Я вважаю конкретно, дивіться, от я зайду в Дію навіть.
Тобто я, у мене теж є, у мене навіть дві. Чудово. Так, у мене... Просто вони... Залиштесь, будь ласка, після зустрічі. Так, відповідно, дивіться, я заходжу в дії, знову ж таки, закордонний паспорт, ім'я, дата, підпис, фотографія, повна інформація, тобто податковий мій номер, орган, що видав, тобто вся повна інформація, тобто яка може, знову ж таки, користувати. У спікерів відповідь пан Костянтин. Тут, як не дивно, я скажу те, що зараз пан Виску після мене скаже, бо це графічний редактор, підробити якісно, щоб формувався QR-код і щоб він пробувався через дію, майже неможливо, надзвичайно складно, і ніхто не буде цим запарюватись. Те, що фейкові додатки Дія, це просто намальовані картинки. Це картинки, які скопіювали, і код там, може, окорочка курячий, якщо його там через... Але якщо його перевіряти через дію, через сканер дії, воно не перевіриться. Це, тупо, це примітивна дуже робота, і, по суті, це просто намальовані картинки, дуже схожі на дизайн дії. Тому, фейкова дія, фейкова... Це така, абсолютно така дурня, знаєте. Я тільки хотів додати, що на початку... Ще не цікавіше? Можна, будь ласка, про QR-коди? Тобто я вже тиждень ходжу з дією, і, відповідно, хто б мене не питав, паспорт мій вакцинованого, ніхто ці QR-коди не сканує абсолютно. Я вам більше скажу, як з цим ще боротися? Коли ви перетинаєте кордон Європейського Союзу, не дивлячись на всю їхню бюрократію і чітке дотримання норм, навіть там перевіряють одного, там, я не знаю, з 20. Тому питання в тому, це культура, яка потребує часу. І те, що ви на початку сказали, що були якісь сертифікати і QR-коди, з якими людьми ходили, такого не було, бо це не була підробка дії, це тісно була просто графічний дизайн. Тому ми, скажімо так, інформаційно з цим працюємо, але навіть у Європі сьогодні ковідні сертифікати перевіряють там через 10-го, якщо ви там подорожували. Дякую. Дякую. На жаль, у нас так, Роман, пане Роман, якщо одне питання, буквально пів секунди вам. Да. Пане Жора, ви сказали, що на будь-який додаток реалізований державою, він реалізує, значить, апріорі функціональність, яку держава придбачила. Так приблизно? Чи я вас неправильно зрозумів? Вибачте, що я відповідаю питанням на питання. А у вас є сумніви, що держава якийсь інший функціонал закладає? Просто я сказав, що держава. Тоді, будь ласка, поясніть, як я можу зрозуміти, яка функціональність передбачена в дії, тому що ніякої документації як не було, так немає, і я гадаю, через ковід не буде, можливо, на найближчі роки. Як зрозуміти, яка поведінка застосунку штатну, яка не штатну, що там є, чого нема? Можу пояснити на простому прикладі. Ви коли встановлюєте свій додаток, будь-який додаток на свій смартфон, передивляєтесь дозволи, які запитують цей додаток. І відповідно можете змоделювати поведінку будь-якого додатку. Документація користувача? Давайте, я готовий відповідати на питання кібербезпеки і зокрема, надії. Але мені здається, що інтерфейс дії настільки простий і є стільки інформаційних матеріалів, як користуватися цим додатком, як його встановлювати, що, в принципі, це інтуїтивно зрозуміло для переважної більшості людей. Важливий момент, який хотів би сказати, ми говоримо про безпеку додатків, про безпеку персональних даних на персональних пристроїв користувачів. Дуже важливе питання, очевидно, і ми маємо усвідомлювати ті ризики, з якими ми стикаємось під час використання будь-якого додатку на своєму смартфоні або іншому пристрої. І хочу зауважити, що це абсолютно не стримує користувачів встановлені додатків, наприклад, онлайн-банкінг. А це набагато страшніше, там можуть живі гроші вкрасти, розумієте? Сподіваюся, що я от такою алегорією відповів на питання, але хотів би ще отримати. Так, слово потім, це вже зараз. По суті, я би хотів, щоб кожен в кінці, буквально по хвилині, вам, Віктор Володимирович, дві, тому що ви просили дуже сильно, бажано отримати відповідь на питання,
за такою формулою. Чи можлива безпечна і доступна цифрова держава? Так, тому що. І коротко абсолютно, без цих. Дякую. Дякую. Перше, що я хотів сказати, я вже сказав. Друге, що я хочу сказати. Кібербезпека у Держспецзв'язку не вважає себе головною в кібербезпеці в державі. Держспецзв'язку працює, як і інші основні суб'єкти, в рамках національної системи кібербезпеки, але, безумовно, є головною відповідальною за кіберзахист, як це встановлено на відповідності до закону України про основні засади забезпечення кібербезпеки. І ми будемо, очевидно, робити цю роботу, попри заклики до ліквідації служби. Коли я чую подібні заклики, я чую в цих закликах ліквідацію системи урядового зв'язку захищеного, який в тому числі працює в зоні ведення бойових дій, в зоні ООС. Я чую заклики до ліквідації захищеного зв'язку вищих посадових осіб держави, до ліквідації системи протидії технічним розвідкам, до ліквідації системи захищеного доступу до мережі інтернет органів державної влади, до ліквідації урядової команди реагування на надзвичайні комп'ютерні події. Цього не станеться. Цього не станеться. Я хотів під час дискусії, якби у нас було більше часу, згадати один програмний документ і пройтись по ньому. Але я просто його назву. У 19-му році влітку група українських експертів збиралася в РНБО для того, щоб сформувати свої пропозиції до реформування галузі кібербезпеки. Серед групи цих експертів був в тому числі пан Костянтин. На виході ми побачили цікавий документ. Це не були пропозиції, а це були основні прогалини в галузі кібербезпеки України. І 16 пунктів. Так от, в якості підсумку я хочу сказати, що Держспецзв'язку або реалізувало, або продовжує реалізовувати 14 з 16 пунктів цієї програми, закриваючи ці прогалини. Тому чи можливо безпечна та доступна цифрова держава? Доступна вона вже. Безпечна, можлива, і ми над цим працюємо. Дякую. Дякую. Пане Олександр, є? Чи ви, Віктор Володимирович, ви сказав все? Теж хочу сказати. Я зразу відповідав на питання, що безпечна держава, вона можлива. Ми над цим працюємо, але не саме Держспецзв'язку працює, а ми працюємо всією спільнотою. Я закликаю всю спільноту професійну, експертну, громадську і таке інше, відказуватися від партнерізму і працювати разом. Це по-перше. По-друге, хочу сказати відносно організаційно-технічної моделі, бо це дуже мене торкає. Пане Константине, я вам пропоную, як доктор технічної науки, професор, дуже уважно слухати конференції і розбиратися з тими моделями, які пропонують фахівці. Тому що саме в цій моделі закладена не централізація, як ви кажете, що там головний хтось, а закладена стратифікована модель, тобто рівнева модель, для побудови принципів мережового взаємодії на рівні інфраструктури центрів оперативного реагування. Мережова рівний з рівним. Це закладається в такої моделі. Будь ласочка, або слухайте мої доповіді. Стратифікована, це не ієрархічна. Константин Григорович, стратифікована, це не ієрархічна. Я ще раз вам нагадую, як фахівець системного аналізу. Стратифікована, це не ієрархія. Не ієрархія. Це по-перше. І по-друге, коли експертним таким чином, таким ярким, емоційним, завуальовується нерозуміння глибоке тих моделей, які пропонуються, я пропоную професійну дискусію. Але ви зразу даєте оцінку. А має бути професійна дискусія. Професійна дискусія, вона передбачає широкий загал професіоналів, які досить довго працюють в цій галузі, мають відповідно практичний досвід. І такі професіонали в Державній службі спеціального зв'язку, вони існують і вони там є. Це професійна команда, як і в інших суб'єктів, основних суб'єктів національної системи кібербезпеки. Тому я вважаю, що якщо ми разом будемо рухатися, безпечна цифрова держава, вона можлива. Ми над цим працюємо. Дякую. Дякую, пане Олексій. Дякую. Ну, можу тільки додати одне, що особливі слова вдячності організаторам. Слова вдячності однодумцям,
слова вдячності опонентам і конкретно забезпечити безпеку можна, зокрема, в тому числі в конкретній сфері. Сфері обробки персональних даних на рівні інфраструктури або платформи як сервіс. Дякую. Дякую. Ну, раз тут кожен зі своєї болота, то я, мабуть, все продовжу за академічний світ. Пропоную всьому інфобезпечному ком'юніті об'єднатися саме в розвиток науки. Я, наприклад, дякую Бережі, яка нам допомагає в Могилянці, і всім раджу об'єднатися якраз довкола освіти, тому що, по-моєму, це гарна точка входу всіх водночас для майбутніх професіоналів. Дякую організаторам. Дякую. Тоді я теж подякую, як і всі ви. Дякую, що дали можливість прийти сюди, озвучити ці питання. Це вам буде на подумати. А ще питання буде на подумати про те, що ці світлі класні люди, там і Міша Федоров, да, там і цей чудесний чоловік Льоша Висков, вони зараз є, вони класні, багато хто з вас їм довіряє. Ну, я довіряю, наприклад, як індивідам, але не довіряю як інституції. Що буде, якщо завтра люди, які світлі, хороші, просто-напросто зникнуть? У нас політичне життя дуже коротке в Україні, а на їх місце прийдуть проросійські, припустимо, сили. Що буде з цією інфраструктурою, яка зараз є? З вашими діями, які ви зараз з собою носите, з вашими ключами, які ви не гонорували, і просто не розумієте, що з ними далі відбувається? Ось це питання, воно звучить вже не перший місяць, і на нього ніхто не може навіть Мінцифрі дати відповідь. Я дуже прошу, у когось є, можливо, вплив на цих людей, можливо, просто переговоріть з ними, спробуйте зі мною разом потиснути на них, щоб у нас були безпечні інструменти. Тут ключове слово – безпечні. Я абсолютно за цифровізацію. Ми їздили і в Дубай, ми їздили в різні країни, в яких це все, що зараз в Україні тільки впроваджується, вони вже там працюють роками. Да, та же Естонія, там можна говорити, що там мільйон людей, там це Шевченський район міста Києва, але, да, там велика довіра до влади, але ми не стигнемо ніколи, якщо не будемо робити нічого, правильно? Тобто нам навіть з цих позицій, які зараз є, нам треба стартувати і не йти, а саме бігти. Але це робити безпечно. Тому що з вікна пригнути з п'ятого поверху – це дуже швидко, але не дуже безпечно. Дякую. Я буду дуже одну хвилину рівна. Я вірю в те, що це можна робити безпечно. Я вірю в те, що це можливо. Коли? Складно сказати. Але це можливо. І це, ну, весь світ, усі інші країни, там, якимось чином всього йшли і дійшли. Те, що у нас корупція відбувається, відбувалося 100 років у США рівно один в один, продажні суди, ці мінти, все, прокуратура, все було рівно так само, 100 років, але 100 років тому. Тому ми у цифровому середовищі вже сучасному, тому ми швидше рухаємося цим процесом. Тому це можливо. Коли? Складне питання, але поки що ми в тупіку усі тут. І це сьогодні дискусія це ще раз підтвердила. Ми давно в тупіку. Ніхто з учасників, стейкхолдерів, пані Оксана, як любить казати, ніхто не знає, тобто кожен пропонує свою модель, а інша сторона не підтримує. Тому це можливо, але коли і за яких умов, і чи за цього уряду, чи не можу сказати. Дякую. І дивіться, я теж би хотів сказати два слова. Я тут слідкував за цією дискусією активно. Я читаю кожного, по суті, хто зараз тут присутній. І знаєте, от конфлікт, от ти дурак, сам дурак, він навряд чи кудись приведе. От зі своєї там юності, молодості я завжди, коли були якісь конфлікти, була така хороша фраза: а ти будь розумнішим, то може хтось, може ви якось всі разом будете розумнішими, тому що ми от ще мені з вами в Фейсбуці перепалок не вистачало. Я би хотів запросити сьогодні сюди організаторів конференції. Анно, прошу вас, і подякувати кожному з вас за те, що ви сьогодні взяли участь в цій дискусії. Шановні учасники, шановні глядачі, я реально надзвичайно рада, що ми змогли зробити те, чого ми хотіли з самого початку. По-перше, за все, хочу подякувати всім панелістам за таку жваву, як я казала, гарячу дискусію, тому що це дійсно було круто. І нашою метою Інституту інноваційного врядування було створити оцей майданчик для діалогу, щоб всі сторони із органів державної влади, із експертів, із громадянського суспільства
об'єдналися в одне коло і поговорили про спільні проблеми. Так, є розбіжності в думках, є різні позиції, але ми живемо всі в Україні. Ми всі хочемо жити в безпечній Україні. І я думаю, що нам всім потрібно об'єднатися для того, щоб ця безпека в нас була. І кожен свою експертизу, свої зусилля, бо ми всі, кожен з нас працює якимось чином на ту чи іншу структуру. І кожен докладає зусиль, щоб там все було по максимуму, так, якісно. І я пропоную от якраз тим складом, що в нас є, можливо, ще додати, в нас, я вважаю, що є ще експерти, які готові працювати. І щоб ми разом об'єдналися, щоб ми зустрічалися не в останній раз, щоб в нас було багато зустрічей, щоб ми обговорювали ще більше проблем. І разом спільно їх вирішували. Я в це щиро вірю і хочу подякувати ще раз всім присутнім, всім спікерам за цю неймовірно круту дискусію і до нових зустрічей. Дякую.